Значить, привіт, дорогенькі мої! З вами я, Оля Полякова, якщо ви мене впізнали. І ми розпочинаємо наш благодійний марафон. Я вас всіх дуже вітаю. Сьогодні 3 години я буду знаходитися тут з вами. І ми сьогодні долучаємося до прекрасної ініціативи, до проєкту «Незламні». Для того, щоб зібрати кошти на біонічні протези для наших захисників, захисниць і цивільних, які втратили свої кінцівки. Сьогодні буде в мене дуже багато цікавих гостей. Сьогодні ми будемо говорити про все. Про благодійність, і про війну, і про долі людські, і про вас з нами. Я буду долучати до себе в ефір своїх зіркових гостей. І, можливо, навіть я до себе запрошу когось з вас, мої глядачі. Тому не вимикаємося, дивимося ефір, дивимося до кінця, а саме головне – донатимо. Задонатити можна, подивіться, в мене в шапці профілю є лінк, на який ви натискаєте, і там дуже просто задонатити. З будь-якої точки світу, з будь-якої країни, дуже просто, всі платежні системи працюють, і PayPal, і переводи банківські, і абсолютно всі системи залучені, це дуже просто зробити. І навіть якщо ви задонатите зовсім маленьку суму, навіть 5 гривень, 10, 100, 1000, 1500, якщо тут є олігархи, любу суму, будь-яку суму ви можете задонатити, тому що я вважаю, і весь цивілізований світ, який займається благодійністю, вважають, що немає соромних сум. Будь-яка сума буде доречна, дорогенькі мої, для того, щоб наші захисники, захисниці, а також цивільні, які втратили свої кінцівки, могли здобути свободу руху. Добрий вечір, дорогенькі мої. Цього року ви знаєте, 26 жовтня, це такий всесвітній день Олі Полякової. Ми це святкували красиво, великим концертом, піснями веселими, танцями. Сьогодні, в цьому році, ми вирішили відсвяткувати цей день трошки з запізненням, але святкуємо сьогодні красивою благодійною подією – марафон. 3 години будемо збирати кошти. Я вас дуже прошу, не просто дивіться, йдіть за посиланням в шапці мого профілю і донатьте. Донатьте, за цих 3 години ми повинні назбирати 1 000 000 гривень. І я дуже вірю в вас, тому що у вас 3 мільйони в мене підписників. Тому якщо навіть кожен з вас задонатить 1 гривню, ми не просто назбираємо 1 000 000 гривень, а ми навіть і переназбираємо і в наших захисників, і цивільних наших, тих, хто втратив кінцівки, буде можливість більше взяти собі цей протез. Що таке біонічний протез, ми будемо говорити з вами, ми будемо залучати і спеціалістів, і людей, які вже чекають в черзі, і вже чекають на протезування. І таким першим гостем в моїй сьогоднішньому моєму марафоні буде Сергій Костюченко. Це наш захисник, це захисник ЗСУ, який втратив руку, і він вже очікує на своє протезування. Тому зараз ми його підключимо до нашого ефіру, трошки поговоримо, що потрібно нашим захисникам, як це потрібно, як працює цей протез. І разом з фондом «Добро.UA» ми робимо цей прекрасний марафон, який називається «Незламні». Проєкт «Незламні». Так. В мене є тут асистент, який зараз нас підключить. Так. Так, дорогенькі мої, поки ми записуємо це, що таке біонічний процес? Це вершина технологічного розвитку протезування. Це надфункціональні засоби, що дозволяють людям, які втратили кінцівки, відновити моторику рук,
Це найкраща технологія, що є у світі на сьогоднішній день. І уявіть собі, як це може бути важливо для людини встановлення цього протезу. Тож не соромимося, донатимо. Сергію, так, добрий вечір. Добрий вечір. Боже, який привіт, ви привіт. Молодесенький. Який молодесенький і прекрасний. Я хочу перед тим, як ми почнемо наш ефір, сказати вам дякую. Сказати вам дякую за те, що ви пішли нас захищати, за те, що ви захищаєте, за те, що ви не побоялися своє життя, ризикувати життям, що я хочу просто вам сказати дякую від всієї країни, велике вам дякую. Тож, скажіть мені, будь ласка, Сергію, перше питання у мене таке, що вас підвигло все-таки піти на війну? Мабуть, це бажання з'явилося ще в 2014 році, коли почалась тільки агресія зі сторони Росії в Донецьку, Луганську. Мій батько був волонтером, і він возив хлопцям допомогу, а все, що я про них знав, що там хлопці в Донецькому аеропорту, вони постійно там ведуть бої, і якось я постійно намагався дивити всі новини, всі відоси, що з'являються про то. І всередині, я не знаю, як це пояснити, воно аж пекло так, аж хочеться допомогти також. Несправедливість, так? Так, так. Хочеться допомогти і не знаю, чим. І так, до 18 років, ой, я вибачаюсь. Це прямий ефір, він живий, в нас можуть траплятися різні так, історії. Так, так. Тому, так, зробіть так, щоб я вас бачила і голову вашу. Ага. Тільки Так, по... так. Вас. Ага. Так. Так, добре? Так, добре. Я прошу, чудово. Вибач, я ще хочу, так, скільки вам зараз років? 22. А скільки ж вам було років, коли був 14-й рік? І коли 14. Вам було 14 років, і прийшла ідея, і бажання захищати країну ще в 14 років. Так, так. Ну, десь з 8 років я хотів стати військовим льотчиком. Угу. В мене енциклопедії були, я все вчив, дивився, цікавився, але після 14 року все змінилося. Я захотів туди до хлопців в окопи. Я хотів допомогти усім, чим я можу. І 18 років, коли мені сповнилося, в мене склалася така ситуація в сім'ї, що треба були гроші. Я вирішив знайти спосіб їх заробляти. Я знайшов роботу, попрацював, але це все одно було не те. Я хотів бути військовим, я хотів туди. І у 20 років я підписав контракт. Коли я... Скажіть, зараз трішки незручно. Військовий, так, так. Ну, який військовий? Хто я сам є? Так. Да. Я звичайний піхотинець, я стрілець. Ага. Так. І 20 років, коли я підписав контракт, я підписав у 72-й бригаді Білої Церкви. І відразу відправили нас на полігон. І вже через 1,5-2 місяці ми виїхали в зону АТО. В зону ООС вже була на той час. І ось так, я підписую контракт. Через 2 місяці ми вже в Авдіївці займаємо позиції. 10 місяців там. Скажіть, будь ласка, а це страшно? На початку ні. На початку ти не розумієш взагалі, як і війна для багатьох українців 24 числа. Бо мене багато хто зрозуміє, бо багато ніхто не міг повірити в це. Також і я. Я приїхав на промзону в Авдіївку, і для мене це було щось, типу, як відеогра, знаєте, якийсь фільм. Але коли почався перший обстріл, так, стало mm-hmm. страшно. І з часом це відчуття притупляється. Ти починаєш більше вірити, знайомитись з хлопцями, ти їм довіряєш, ти віриш в них, ти віриш в свої сили, ти знаєш, на що ти можеш. І ти починаєш розуміти, якщо ти там чи там, куди летить міна, що відбувається на фронті. Страх, він залишається завжди, але ти вчишся його контролювати. Угу. Відразу було дуже страшно. А до цього, от взагалі до війни, до смерті навкруги, до цього страху, до цього можливо звикнути? Звикаєш до цього? От людина звикає?
Всі по-різному, повністю всі по-різному, це кожен особисто, але так, наприклад, до цього можна звикнути. Просто емоції уходять на інший якийсь план. Коли ти бачиш мертвих товаришів, або ти бачиш, як хлопці там можуть плакати, можуть бути розстроєні, розочаровані, ти розумієш, що ти так війну не виграєш. І треба постійно мати, як кажуть, досвідчені воїни, холодний розум. Плакати будемо після війни, коли переможемо. А зараз якщо ми будемо всі себе загружати тим, що помер брат, батько або товариш, друг, ми війну не виграємо. Це правда. Це правда. Скажіть, будь ласка, Сергію, ви втратили руку, так? Так. Це ліва рука, так? А ні, права. Права. О, Господи. Ви вже навчилися писати лівою? Так, я навчив. Ну, перше, що я вчився, це свій розпис, це саме головне, мабуть. І так, з часом дружина мені купляла звичайні прописи для першого класу, там, де палочки, кружечки, і з цього починав так. Малював, писав. Зараз більш-менш можу писати. А за яких обставин ви загубили руку? Можете мені розказати? Це було 29 травня. Нам прийшов бойовий наказ 28 травня. І ми повинні були у 3-й ранку прокинутися, 4-й виходити на позицію. Це було біля Лисичанська в Луганській області. Це було не в населеному пункті, це було в полі. Ми виконували завдання. Завдання я не можу сказати яке, але о 6-й ранку ми приїхали на позицію. Ми почали виконувати своє завдання. Ми виконали результативно. Все було чудово. День почався гарно, все було добре. Але після того, як ми чекали евакуацію, почався дуже масивний артобстріл. Вони нас шукали, вони хотіли нас знищити. Там були літаки, вертольоти, там були танки, там була вся їхня артилерія. Ми просто 3 години сиділи і ні разу навіть не стрельнули, тому що ми не могли навіть висунути голови. І так вийшло, я пам'ятаю, я на годинник подивився без 15-12, і приблизно через декілька хвилин прилетіла 120-та міна нам в окоп, де ми з хлопцями сиділи. І товариша справа і зліва їх поранили. Я не знаю, як мене пронесло, я цілий був. Із-за контузії почалось це вибух поруч, в 2 метрах. Дуже сильна контузія усіх. Товариш справа, він просто вибіг з окопу і побіг. Куди – невідомо. Тому що контузія – це неприємно. Ти можеш втратити взагалі свідомість, де ти, що ти робиш і хто ти. І всі були 300-ті, у нас не було радійки, тому що по нам працював танк, і вона попала там, де був командир. Командир живий, але радійка улетіла, бо його відкинуло. Зв'язку не було, і ми прийняли рішення йти на сусідню позицію, викликати евакуацію. Тому що треба було хлопців доставати. Я пам'ятаю останнє, це я взяв димову шашку, я кинув на просвіт, там, де нас бачив танк, звідки він по нам стріляв. Почекав, щоб командир позиції пішов перший. Він пішов наліво, я пішов направо. І ми так біжали. Відстань між нами десь 50 метрів. Я спеціально почекав, щоб якщо прилетить, не одразу, ну, не двох відразу. Але коли ми вибігли і периферійним зором я побачив, що прилетіло біля нього, я відразу впав. Я не розумію, чому, я був цілий. Я розумів, мої думки були на той час, зараз не можна зупинятися, не можна ховатися, треба біжати. Тому що кожна хвилина, вона дуже важлива. Коли я тільки піднявся, відразу тільки я піднявся, я не зробив шагу, прилетіло мені менше метра під ноги, 80-та міна. Вона не страшна, якщо це 15-20 метрів. А це було прямо ззаді під ноги, я не втрачав свідомість, мене перевернуло, кинуло, і перше, що я відчув, це просто оніміння всього тіла. Ти нічого не відчуваєш взагалі.
Ти чуєш, як оніміння, просто білі немає ніякої. Усе німіє. І перша думка, так, насправді це були мої думки, я не знаю чому, але я думав, що та ні, давай назад. Зараз не можна, не можна, не треба, нема часу. Але коли я впав ще так на землю, що голова була так припіднята, я бачив все своє тіло. І тоді я вже зрозумів, що зі мною. Рука, я відразу зрозумів, її вже немає. Ліва не працювала, але я не розумів, чому. Насправді там було два переломи, але я не розумів, чому вона не працює на той час. Я розумів, що в мене ноги дуже посікло осколками, бо вони всі в крові були. На даний момент там 7 дирок. І виходить, що я розумів, що мене ніхто не врятує, тому що ми повинні були викликати евакуацію, не нам, не хтось інший. Ми між позиціями. Немає нікого. Так, на емоціях, на страху я намагався кричати, що я 300-й. Я тяжкий 300-й, але в мене це не виходило, тому що як тільки я набирав повітря в легені, я починав задихатися. Я відразу зрозумів, що в мене може бути пневморакс, закритий, відкритий, я не розумів. Це коли проблеми з легенями, вони можуть бути пробиті. Я розумів, що треба заспокоїтись, бо легені може здавити на серце і воно зупиниться. Я більше не кричав, я заспокоївся і почав надаватися першу медичну допомогу. Це було дуже важко. Насправді, коли дві руки, одної нема, ліва зломана, я навіть не знав, що робити. Ну, ось увечері перед 28-го я чомусь взяв і турнікет перевісив просто собі повише. Він в мене чуть ніже був. І мене це врятувало тим, що я не міг рукою достати. Сила зникла. Із-за перелому лопатки зникла сила в руках. Я не мог достати турнікет рукою. То я зубами його достав, але з допомогою зубів і руки я зміг його розкрити, просунути через руку. Нова проблема, я не можу затягнути його. То я вже забив на нього, я просто склав лівий кулак під паху собі, там артерії йдуть, я закрив, придавив і всім тілом ліг на руку. Ноги я праве коліно під ліве коліно поклав і надавив, тому що я бачив, що ліве взагалі там дуже багато. Там і на лівій стисні. Так, вас ще Так. цьому навчають, да, як собі допомогти? Так. Ліву ногу там 6 дірок, а в правій одна. І там навіть крові видно не було, то я розумів, що треба під ліву піддавити хоч десь, хоч якось. Лежав я десь хвилин 10-15. Насправді, віримо, я десь всередині чекав, що мене хтось врятує. Але насправді багато думок було, що ну все, заспокійся, ну тебе ніхто не врятує, нема нікого тут. Коли я вже ліг назад на спину, бо мені було дуже важко, дуже боляче було, я сказав сам собі, що досить, вже дуже важко. Давай швидше засинай і все, щоб біль пройшла. Їхав товариш, військовослужбовець на пікапі, він пролітав на позицію під обстрілами. Коли я лежав, обстріл продовжувався, міни падали, і ще якась міна десь взорвалась, то осколок в стопу зайшов, але там не глибоко, бо взуття було дуже міцне, там маленьке, то не страшно. Цей військовий пролетів на позицію там, де ми були. Він викинув військового медика в окопи і відразу назад їхати. Я розумів, що мене не буде, він не побачить, тому що я півтіла просто в кустах лежить. Я підняв ліву ногу, і це мене врятувало. Він зупинився, відразу вискочив. Так. Він вискочив. Пам'ятаю останнє, що я сказав. Я розслабився, по-перше. Я сам собі сказав, врятували. І почав втрачати свідомість. Я останнє, що пам'ятаю, сказав йому, зажми турнікет на руці. В аптечці і на ремені ще два турнікети на ноги. І я йти не можу, ноги не працюють. І все. І я втратив свідомість. І де ви вже опритомніли, вже в госпіталі? Ні. Опритомнів я в другій машині медиваку. Ця машина, цей товариш мене вивезли тільки на асфальт, до Лисичанська, там біля, де мене змогли забрати вже на хамері медицинському. Там мене забрали, я прийшов в себе, бо дівчата там були вже. Вони мене накололи чимось, я не знаю, я прийшов в себе. Трішки з ними посварився,
Чому? Мені я забув, що в мене пневмоторакс. Я почав на них кричати: мене щось душить, допоможіть, уберіть все, що в мене. Насправді тут нічого не було. Я забув на емоціях, що в мене пневмоторакс, кричав, що мене щось душить. Я втратив свідомість, і потім я прийшов в себе вже, коли мене перегружали в звичайну скору допомогу, машину скорої допомоги. Там вже я прийшов в себе, я пам'ятаю, із-за великої втрати крові екран був весь сірий. Кольори всі повністю зникли, все повністю сіре. Запам'ятав тільки я одного чоловіка, який мене перегружав, і все, більше я нічого не пам'ятаю. Потім була операція, у мене була зупинка. Серце. Мене відкачали, залили дуже багато крові. Тому що крові багато втратили, так? Так, дуже багато втратив. Якщо подивитися по документам на А4 листочку, там 23 чи 22 пакета крові мені влили по 300-400 мл. Це кров і плазма там. І я прокинувся. Операція почалась в 3-й годині дня. Мене майже 3 години вивозили. Взагалі, я не знаю, з таким пораненням я не помер від втрати крові. Але, ну, Слава Богу. це добре, так. Слава Богу. В 3-й годині почалася операція, і ровно через 24 години я прийшов в себе наступного дня, десь півтретьої, 3 години. Мене відразу загрузили в машину і на Дніпро перевезли. І там Скажіть, уже почалися основні операції. Так, кажіть, будь ласка. я знаю, що ви не хотіли, щоб ваша дівчина, тоді ще ви не були одружені, і ви не хотіли, щоб вона вас бачила без руки, це правда? Так, по дорозі від Бахмута до Дніпра ми заїхали в лікарню в Дружківці, і там мені залили ще 3 пакета крові і 2 пакета плазми. Медсестри підійшли і почали мене так силою: давайте номер батьків, давайте чийсь номер, дзвонить, все розповідати. Я дуже сильно не хотів, щоб хтось дізнався. Я не знаю, на той момент я так думав. Зараз я розумію, що це було дуже нерозумно. Тоді я вважав, що нельзя нікому знати все. Нельзя. І я десь разів 6, може 5, я давав свій номер. Мій телефон десь там, де ми виконували завдання, лежить. І він досі десь там. І я свій номер даю, я знаю, що він не буде відповідати. Ніхто. Вони названюють. Я знав, мені не можна з ними зв'язатися. Але я був під різними препаратами, і в мене був дуже важкий стан. Я то засинав, то прокидався, і коли я прокинувся, ще капали. Вони знов запитали, я батька номер дав, з батьком поговорив, попросив його тільки нікому не казати. Я сказав: мене знайдуть мої товариші, вони мені куплять телефон, тоді поговоримо. Зараз нікому не кажи. Так, він стримав слово, він цілу добу нікому нічого не казав. Але на наступний день мені товариш приїхав, привіз телефон, він мене знайшов в реанімації, туди його не пускали, він забіг туди просто. І вже тоді я зателефонував йому і сказав: ну, дай мамі номер, Юлі номер, щоб знали, бо рано чи пізно все одно всі дізнаються. Я просто не то, що я не хотів дівчині казати, я почав сумніватися, я почав боятися, що я такий потрібен. Я це розумію. Так, і ці сумніви були, але на 3-ю добу вона мене знайшла через дівчину мого товариша. Вони спілкуються, і вони взагалі всі спілкуються, так як почалась війна, почали спілкуватися. Вона мене знайшла, вона зателефонувала, і вона вже все знала. Перша наша розмова була так: знаєте, як звичайна повсякденна розмова, як ти, як справи, що там у тебе. Ми спокійно поговорили, все добре. На наступний день вона приїхала. Звичайно, я не міг контролювати емоції, я розплакався, я був дуже щасливий, що приїхала людина мене підтримати, вона поруч, вона зі мною, вона не залишила. Але з часом все одно я думав про це зараз емоції, далі ж життя попереду. Мене врятували, я живий.
прийдеться разом, ну, якось з усім боротися і вирішувати. Але ні, вона зробила перший шаг. Вона для того, щоб підтримати і показати те, що я їй потрібен, що вона мене не хоче втрачати, вона запропонувала одружитися. Боже, яка вона молодець. Так, вона не хотіла мене втратити. Вона мені розповідала, що коли вона дізналася про це, їй взагалі стало все рівно, що мене відірвало, що зі мною, яким би я не був, вона сказала мені, що я тебе не хочу втрачати, я буду завжди поруч. Боже, це прекрасно. Юлічка, передаємо вам ваше вітання. По-перше, ви коли одружилися? Це давно сталося? Ми одружилися 16 червня в Київському військовому госпіталі. Так. Дай Бог вам щастя, дорогенькі. Дякую. Скажи, будь ласка, Сергію, що таке біотонічний протез? От розкажи, як він працює, чи рухатися руки, так? Я не маю на увазі пальці, чи можливо Я буде зрозумів, так. писати, можна буде на нічого. Біонічний протез – це технологія, це рука, якою ти… Ось у мене вище локтя. Так. Це рука, якою ти можеш використовувати, управляти її через свої м'язи. Там встановлюються датчики, вони… Мені це вже робили, шукають місця, де йде електронний імпульс. Не самі м'язи скорочуються, електронний імпульс. Робиться гільза, вона в мене вже є, для того, щоб тренуватися, їми до протезу, їми користуватися. Це просто тренування, така, можна сказати, тренування. І сам протез, його схема така: пальці шевеляться, там є у різних протезах біонічних різна кількість жестів. 8 жестів, 12, 14, 16 жестів. Ти через телефон собі робиш жести свої, які ти там хочеш. Взяти чашку, взяти ручку, будь-які жести. На що спроможні ці пальці в цьому протезі. І коли ти напрягаєш біцепс, рука зжимається, то виконується жест. Коли ти напрягаєш тріцепс, рука становиться в звичайне положення. Тобто виходить, що їм управляти це, ну, насправді дуже легко. Багато хто із людей, хто не зустрічався з ампутацією, не розуміє цього, але ось я, наприклад, я відчуваю праву руку повністю всю. Пальці, все, я можу їм шевелити. В моїй голові вони є. Так. І виходить, що для того, щоб мені напрягати біцепс або тріцепс, мені просто треба уявити, що я руку в локті або згинаю, або розгинаю. Це дуже легко стало. Ось. Це дуже круто. Я ще хочу сказати нашим глядачам про те, що раніше цю процедуру можна було робити тільки за кордоном. Зараз це стало можливо робити в нас в Україні. І оскільки ця війна принесла дуже багато каліцтв і багато людей буде інклюзивних, тому це дуже круто, що це можна буде робити в Україні. І ось ви слухаєте зараз нашого прекрасного Сергія, нашого героя. Від Сережа, я хочу тобі сказати, що ти справжній герой. Все, що я почула, я в абсолютному шоці, тому що я дуже бачу цього багато по телевізору, але читаю в новинах. Але отак от з людиною, яка в цьому знаходилася, яка все це пережила, я спілкуюся вперше. І тому я хочу тобі сказати, велика тобі шана, дяка, і ти справжній герой. І Дякую. я дуже хочу побажати тобі великого щастя, здоров'я, щоб все в тебе в житті вийшло, щоб всі твої мрії збулися. І я думаю, що рука це, ну, буде в тебе протез. Поряд з тобою прекрасна дружина, діточок вам, всього вам самого прекрасного. Я ще хочу тебе спитати таке питання. От після всього, що ти пережив, після всіх цих втрат, от що, ну, от, що ти відчуваєш? Щось, знаєш, от ми всі, коли сталася війна, речі розуміємо по-інакшому. В тебе все зовсім змінилося. Такі втрати. Що для себе, от ти для себе виніс?
що важливо в житті, що неважливо? Змінилося твоє життя, світосприйняття твоє змінилося після всіх цих переживань? Ну, насправді, саме перше, це те, що змінилося поняття про смерть. Вона не там, вона не в 60 років, вона насправді дуже близько. І вона де хоч може настигну до тебе. Я тоді не збирався помирати, але зупинка була. І це потрібно усім зрозуміти, особливо молодим. Я до цього, в мене в голові була смерть десь в старості, живемо, відриваємо все. А насправді не так. Друге, що змінилося, це прив'язливість до речей зовсім зникла. Розумію. До будинку, до якогось місця проживання, до особистих речей. Втратив? Ну, втратив. Без емоцій. Дуже багато разів втрачав все, що було. От просто все, що було. А що цінне? Що не цінне, зрозуміло. А що цінне тепер? Зараз що цінне? Це рідні цінні. Це ті, хто тебе любить. Ось насправді хто дуже цінний. І після поранення я дуже зрозумів, кому я потрібен, кому я не потрібен. Хто переживає, хто не переживає. Звичайно, це в більшості можна зрозуміти, коли ти отримав поранення або якусь велику втрату. А так, насправді дуже сильно не задумався про це питання, але так, рідні показали себе з двох сторін. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, Сергію, от що зараз, як ви думаєте, потрібно нашим військовим більше всього? І чим от прості люди можуть допомогти? А зараз саме важливе – це, мабуть, підтримка. Звичайна підтримка. Є, не треба... Так, люди, які можуть підтримувати грошима, донатити, люди, які можуть речами допомагати. Це дуже чудово і це дуже приємно. Але взагалі розуміння. Зараз саме головне – це розуміння військового, його моральний стан і його психологічний стан, що в нього всередині відбувається. Коли я приїхав після поранення в госпіталь до звичайного життя, повернувся, дуже важко. Люди по-іншому себе тут ведуть з більшості, і вони не розуміють тебе взагалі. І дуже з'являється бажання повернутися на фронт. Хочеться назад, до хлопців, там, де тебе всі розуміють, там, де тебе всі знають, і ви знаєте, що робити. Ось, саме головне для українців зараз – це підтримка військових морально та психологічно. Спробувати зрозуміти їх, що вони пережили, що вони втратили, що... Бо вони цього не розкажуть, що вони втратили там, що вони пережили. Більшості емоцій вони будуть заховані. І більшості солдатів, коли їх не будуть розуміти вдома, вони будуть намагатися відшукати ці емоції заново і кудись поїхати там, де це є. Я дуже гарно розумію, про що ти говориш, тому що взагалі це не тільки про військових. Взагалі, коли ти буваєш за кордоном і бачиш, що тут теж люди не розуміють, що ти пережив, а у вас ще більше проникнення у війну, тому, дорогенькі мої, над нашим військовим від нас потрібна підтримка. Ви чуєте, це говорить Сергій, це говоримо ми. Підтримка моральна. Підтримка, що вони роблять важливу для нас справу, що вони нам потрібні. І ми це знаємо, що завдяки таким, як ви, Сергію, ми можемо сьогодні жити в незалежній країні, що нас не захопили, що ми тримаємося. Тому я хочу вам сказати велике дякую, Сергію. Я хочу побажати вам великого здоров'я. Ви абсолютно точно сильна людина. Ви вже багато пережили. Я хочу побажати, щоб доля до вас була ласкава, щоб вона вас любила, щоб вона вас плекала і щоб полегше вам у надальшому житті, тому що я думаю, що такі тяжкі випробування, які ви вже пережили, вже ви це пройшли, цей рівень ви вже пройшли. Хай вона буде до вас лагідна доля.
Дуже вам вдячна, дуже вас ціную. Ви такий красивий, щастя вам з Юлею. Дуже вам дякую за сьогоднішній ефір. І я вас прошу, дорогенькі наші, ми не просто збираємося, не просто поговорити. Це проект «Незламні». Ми збираємо на біонічні протези. Ось саме для Сергія і для дуже-дуже багатьох людей, які потребують протезування у нас в Україні. Тому йдемо в шапку профіля, донатимо. Це дуже просто там робиться. Абсолютно люба сума може нам допомогти. Дякую вам, Сергію, за включення. Дякую. Дякую вам. Дякую українцям за підтримку. Дякую вам. І дякую за те, що в мене тепер буде протез, і в таких хлопців, як я, також моїх побратимів. Дякую вам. Дякую. Так, дорогенькі мої, поки ми зараз долучаємося, я хочу запросити до себе в ефір Юру Горбунова. Це мій друг, ви всі його знаєте. Це наш видатний телеведучий. Це наш видатний кінопродюсер, актор, волонтер. Дорогенький мій Юрчику, привіт! Оля, привіт, сонце, привіт! Я ще під враженням цієї історії, яку ми всі зараз слухали, про Сергія. І згадую всі ті історії, які ми чуємо, коли буваємо в госпіталях від хлопців. І мене кожного разу, знаєш, від чого я дуже довго ще отямлююсь. Коли ти бачиш, коли лежить хлопець 22 роки без ніг, а через місяць дружині його народжувати, і він їй не зізнається, що він без ніг, для того, щоб вона не травмувалась психологічно. І вона говорить, що ти же прийдеш, ти все, і він кладе трубку, і ти дивишся на нього, що він відчуває. Він каже, я не можу що їй нічого сказати. Я чекаю на те, що зараз ми одужуємо, що мені от зроблять протези, і що він не додому повернеться. Ой-ой-ой, Юрчику. Юрчику, у Юрчика, мабуть, що зв'язок. Може, перезагрузимося до нього, долучимося ще раз. Давай. Від'єднайся і знову приєднайся. Дорогенькі мої, я теж була у госпіталях і теж бачила наших молодих хлопців. І я вам скажу, що це... Я друга людина вийшла після цього. Я не думала, що це так мене накриє, коли зовсім молоді хлопці, ти заходиш в палату, а він лежить в кроваті і так от простиня таку накрита до грудей, а внизу нічого немає, просто ліжко, розумієте, там немає половини тіла. І це вони все роблять для нас, для того, щоб ми могли відчувати себе українцями, щоб сьогодні ми всі мали свою країну. Так, у Юри, мабуть, що зв'язок перервався. Думаю, що так. Да? Немає його, да? Я повернувся назад, якщо ти чуєш мене. Слава Богу! Але не бачу чогось, немає відео. Є аудіо, але немає відео. Ти чуєш мене, Юрчик? Я тебе чую. Так, а що ж робити? Як же... Давай перезагрузимося ще раз. Іде відео? Так. Все. Там у людей йде, а ти в мене будеш просто прекрасним. Таку важливу справу робимо, тут же не важливо, кого видно, кого ні. Головне, щоб чутно, і головне, щоб донатили і збирали цим героям, нашим справжнім героям на протези, тому що це важливо. Вони повинні стати в стрій, стати повноцінними громадянами нашої країни, насолоджуватись далі життям після перемоги, тому що саме вони цю перемогу роблять. Так, це ти взагалі, і ти, і твоя дружина Катя Осача на передовій волонтерства. Розкажи трошки, чим ви займаєтеся, щоб ми от знали це отак от зараз. Ну, Катя свої проекти, вона паралельно ними займається. Пошук зниклих – це головна історія, якою вона зараз переймається. І до цієї історії дуже багато підключено і державних установ, і приватних.
нещодавно вони закінчили донатити на будинок дитячий в Карпатах, де велика сім'я з 15 дітей. Це приватний дитячий будинок, шукали помешкання на зиму. Моя історія продовжується вже давно. Це наші концерти по Збройним силам України. Це благодійна організація «Спілка підприємців кіно- і телеіндустрії», де ми постійно збираємо на автомобілі, на карети швидкої допомоги, відвідування госпіталів і так далі. Ну і, як на мене, не останню роль відіграє телебачення, тому що моє повернення на сніданок зіграло для мене дуже важливу роль. Коли ти з самого ранку маєш можливість зарядити людей позитивною енергією, це з'ясовується надзвичайно важливо. От коли були ці жахливі обстріли Києва дронами по понеділкам і вівторкам 10 числа, 10 жовтня і рівно через тиждень, ми якраз ефірили з укриття на роботі. І от коли ти зосереджуєшся на якихось новинах, які ти подаєш, і поруч чуєш, як воно взривається, і тобі треба все одно бути зосередженим, розуміти. І ми говоримо паралельно, що так, і зараз ми чуємо звуки вибухів, але ми все одно продовжуємо працювати, ти розумієш, що це надзвичайно важливий емоційний фронт. І нам говорять, можливо, не прийдуть гості, тому що повітряна тривога, і гості можуть не прийти, не приїхати, транспорт не ходить, а вони приходять пішки. Вони потім тиснуть руку і говорять, наскільки це важливо, емоційна підтримка всіх, хто дивиться телевізор. Навіть не важливо, чи вони дивляться, вони повинні знати, що все добре, що програми виходять, що сніданок виходить, що телебачення виходить у своєму звичному, тому що коли зникає телебачення, відразу враження, що сталося щось непоправне, щось катастрофічне. Тому цей робочий фронт, він так само повинен бути надзвичайно важливим, як і наші волонтерські справи, як і концерти для ЗСУ. Ми їх дали дуже багато, і я, чесно кажучи, про концерти переживав, як будуть хлопці сприймати гумористичну програму, пісні. І був вражений, коли з перших концертів вони починали прямо з зала кричати: «Давайте нам пісні про любов, давайте нам анекдоти, давайте гумор, тому що ми повинні насичуватися цим позитивом». І я вважаю, що є ще один дуже важливий приклад того, що ми робимо, і це, я вважаю, таким проривом. Ми перші з початку повномасштабного вторгнення, хто почали повноцінні зйомки серіалу, причому комедійного серіалу. Ми перезапустили індустрію, яка стояла, і це теж одна із цілей ворога, щоб все зупинилося. Телебачення, кіно, походи в театр, щоб все стояло, щоб люди були залякані, щоб вони сиділи в бомбосховищах і просили тільки про одне: на будь-яких умовах дайте нам миру. Ні, вони цього не отримають ніколи. Тому індустрія запустилась, серіал знімається, актори якісь мінімальні копійки заробляють. Ми паралельно робимо, ми паралельно донатимо на ЗСУ фільм, який ми випустили в кінотеатрі, який пройшов майже 2,5 місяці. Половина коштів ми віддали на ЗСУ, і люди йшли в кінотеатр, вони потребували позитивних емоцій, вони потребували хоч трошечки відволіктися від того, що відбувається навколо. І це так само є надзвичайно важливою місією кожного артиста — робити щось на своєму фронті, крім волонтерства, крім концертів, крім донатів, крім того, що роблять всі. Бо, як на мене, зараз немає нормального, здорового українця, який щось не робить для перемоги. Ніхто не може зараз просто сидіти. Просто кожен повинен робити на своєму місці те, що він може зробити. Не можеш тримати зброю — тримай в руках сапу. Не можеш сапу — тримай мікрофон. Не можеш мікрофон, але ти не повинен сидіти просто так. І мені здається, 99,9% українців саме так і роблять. Тому тут хвала всій цій великій нашій нації, яка із народу перетворилася у справжню націю, це правда, і дивує весь світ своєю незламністю, своєю щирістю і найважливіше — своєю сміливістю. Тому що нам дивується весь світ, це правда. Боже, Юрчик, я тебе так рада тебе чути. І я тебе дуже радий бачити. Що ти це робиш? Ти абсолютно правий в тому, що коли навкруги тебе все закінчується, в тебе паніка. Але коли навкруги є телевізор, де посміхаються зранку, є Горбунов прекрасний, який зранку нам щось гарне розказує, є Арестович, який на ніч щось прекрасне розказує. Я тобі скажу, що всі ми живемо тим, що ми хапаємося за те, що в нас хочуть відняти. Але так, ми так,
це все тримаємося, щоб нас це з рук не видерти. Це правда. Я дуже тобі дякую, що ти останні ледь не 30 років на нашому екрані. Стоюєшся абсолютно з Україною, з українським гумором, з українським кіно, з танцями навіть. Ти ж вів скільки танців. Я тобі хочу сказати про танці, в які ти потрапила в Грузії. Я дивився цей ефір. Ти знаєш, якщо ти засмутилася за оцінки, Оля, не звертай на це уваги. Настільки важливо, що ти там, наскільки важливо, що ти несеш цю місію, да, ти не розумієш грузинської мови, вони не переходять на якусь зрозумілу мову. Це все не важливо. Важлива місія, важлива можливість бути там і донести до людей, хоча грузини і так, вони так само дивують такою кількістю підтримки України. Але те, що ти робиш, і я, коли ти на сніданку спалила на горі свій кокошник і попрощалася із тим минулим, яке хоч могло тебе якось асоціювати з ними, це все є надзвичайно важливою справою. Це те намисто, яке нанизується на велике намисто нашої перемоги. Тому ти велика молодець. І сьогоднішній прямий ефір, де ти донатиш гроші на таку важливу справу, протези для наших хлопців, які дуже молодими, в яких все життя попереду. І в них головне прагнення навіть не стільки повернутися взагалі до життя, скільки повернутися знову до своїх побратимів. От що мене найбільше в них захоплює. Тому що оця неймовірна відданість один одному, неймовірна віра в перемогу і бажання віддати все для цієї перемоги, вона надихає. І це неймовірні, незламні люди, яким земний уклін. І сьогодні вони в тебе з'являються в ефірі. Це дуже круто. Молодець. Так, ми всі незламні українці, ми всі тепер дуже пишаємося тим, що ми українці. Ми навіть і не знали, що ми такі, правда, Юра? Це правда. Я тобі дуже дякую. Я тобі дуже дякую за те, що ти знайшов для нас час. Я тебе дуже люблю. Я тобі дуже вдячна за все, що ти робиш для України, за все, що ти робиш для людей. Дуже тобі дякую. Дякую, Олечка. Дякую. До зустрічі. До зустрічі. Так, дорогенькі мої, ви не забувайте, що ми не просто так тут проводимо з вами час. У нас благодійний марафон. У мене в шапці профілю є лінк, на який ви можете просто натиснути і з будь-якої країни світу, з будь-якої точки світу, ви можете задонатити абсолютно будь-яку суму. Я ще раз наголошую, що немає соромних донатів. Якщо ви думаєте, ой, у мене тут це соромно давати 10 гривень, соромно давати 5 гривень. Не соромно, дорогенькі мої. Нічого, ось о, а, ти дала. Угу. Не соромно. Абсолютно будь-яка сума за донат цінна, дорогенька моя кохана. Моя. Привіт, сонечко! Знаєш, я вас всіх бачу, я тільки що от Горбунов виходив, я просто розплакалася, я так за вами всіми скучила, Господи Боже. Це правда, скучили всі. Я собі щодня даю слово, що коли буде перемога, ми всі геть викинемо цю абсолютно дурну справу, що побачимось коли-небудь, побачимось, слухай, ну давай за місяць дзвонимося, давай наступного року тоді сходимо на кофі. Так не може бути, так не повинно бути. Це є життя, люди. Подивися, я чула, про що ви говорили з Юрою. Це є нове усвідомлення того, що ми ж повинні якісь виставки зробити, що на сьогоднішній день безцінне єдине, що є, це люди. Бо якби люди не повстали за свою країну, нічого б не було. Ну, тобто люди – це єдина наша надія. І ті, хто нас захищають, і ті, хто як ти, як ми всі намагаються допомогти зробити щось корисне. І от люди, ну тобто безцінність людей, мені здається, на сьогоднішній день набула нових значень, Оля. Будеш співати лише про людей тепер. Не про любов оцю свою, знаєш? А про людей. Просто я трохи не тою мовою, що треба, але все це зараз ми виправимо. Зайка, ну все це історія. Слухай, я завжди думаю, от коли дітям будуть розказувати нашим майбутньому, це ж теж частина історії, це теж частина трансформації нашого буття.
Так. І про це будуть писати, говорити. Зміни, які могли б відбутися тільки з десятиріччями, а зараз вони просто відбуваються з якоюсь глибиною. Як, власне, і глядачі, які до нас доєдналися. Подивися, скільки стало людей. Всім привіт, хто доєднався. Вау! Все твої прийшли. Скажи, будь ласка, ти ж знаєш, що мене вже два рази видаляли, і коли видаляють аккаунт, після того тебе зовсім ніде не видно. І мене то... настільки часто відправляють в тіньовий бан, що в мене злетів директ, в мене немає там, ти мені розповідала, здається, що коли щось тебе кудись відправляють, я не бачу ані директ, я не бачу нічого взагалі. Всі, хто мені пише в директ, одразу вибачаюся, бо я нічого не бачу, в мене там порожньо. Це тіньовий бан клятий, я просто, да. Ну, в мене після того, як в мене зовсім знесли сторінку, ти ж знаєш, що мені Мінцифри допомогли. І Федорів, міністр наших Мінцифр, і допомогли за два дні повернути, тому що... Так, вони круті. Місяць в мене не було сторінки, і я там за великі гроші, якщо чесно, це зробила. А в цей раз це зробилося от через Мінцифри, і ви дуже повернули, але, бачиш, в мене завжди не менше 2000 людей на прямому ефірі, а сьогодні дуже мало. Ну, це не важливо. Зараз нормально. Дивіться, оці прекрасні 2113 людей. Якщо задонатять хоча б по 10 гривень, ми зберемо на біонічні протези для наших військ. Куди донатити? Кажи, повинні всі. Куди донатити зараз? В папці профіля є. Туди нажимаєте, і там просто абсолютно любі способи, будь-які способи оплати, будь-які переводи з будь-якої точки світу, з будь-якої країни, дуже легко це робиться. Я на знаю, що збирається? Розказуй, поки вони я ще не розказала. Ти тільки долучилася. Зайка, нові прийшли тебе навчати, Зірка! Бігли, бачу, так, розказує. Ми з тобою потеревенимо вже за 4 дні. Я ж до тебе лечу. Вгадайте, чого я лечу? Вгадайте? Знімати дорослих дівчат. Це правда. А сьогодні... Вчуся до тебе, бачиш? Сьогодні ми збираємо на біонічні протези. Що таке біонічний протез? Це коли ти можеш м'язами керувати протезом. В тебе там немає кінцівки, немає пальців, але ти можеш робити як наче пальцями і брати кружку, і навіть писати. І навіть якщо ти дуже любив в'язати, ти можеш собі таку функцію замовити, і навіть можна буде в'язати на спицях. Ну це я зараз придумала, але мені здається, що це теж можливо. Раніше такі речі можливо було робити тільки за кордоном. Сьогодні в нас в Україні вже можливе протезування і реабілітація в Україні. І тому сьогодні ми збираємо на ці протези. Сьогодні у нас є ціль 1 мільйон гривень, але якщо в мене стільки підписників і в тебе стільки підписників, і кожен скинеться хоча б на 5 гривень, то ми зберемо 10 мільйонів гривень. І в наших захисників, і в цивільних, хто втратив кінцівки, буде більше шансу нормально жити, пересуватися, брати ручками все, що хочеш, бігати ножками і взагалі жити і радіти. Ось. Я все розповідаю. Ти молодець. Ти молодець, Зірка моя. Я дуже тобою пишаюся. Розкажи мені трохи, як ти там танцюєш? Як тебе грузини відгодовують? Ти знаєш, так, вони відгодовують, але вже хватить, називається. А ти що? А що ти? Мій партнер же приїхав з війни. І він приїхав худий, на 15 кілограм менший, розумієш? Та я бачила Макса, боже, він як дрищ. Дрищ, і оцей дрищ мене має... А який план? Ти хочеш його відгодувати під себе, чи схуднути до його параметрів? Спочатку я хотіла схуднути до його параметрів, але не вийшло. Тому треба його... Що там? Бо Чорчхела в халі, що там? Лобіо? Ну, розумієш, поки товстий схудний, то худий здохне. Знаєш, краще його відгодувати. Так. Ти бачила наш номер? Правда красиво?
слухай, ти була така красива, ти такою ніжною не була ніколи. Але найбільший секс був, це коли ти записала після танцю сторіс. Я оце вже собі лежу там, зітхаю, і якби я була чоловіком, в мене була б вечірня ерекція, чесно кажучи. Боже, вибач, це як його, це я просто довго без сексу, то в мене всі думки про це. Ну ти була така ніжна, така втомлена, така чиста, така дорогенька моя, ми для вас відтанцювали, я думаю, боже, моя просто нереальна. Партнер зі мною зробив те, що не вдавалося жодному мужику. Він мене просто поставив і сказав, якщо ти не почнеш мене слухатися, якщо ти не викинеш свої яйця, якщо ти не перестанеш мене вести там, де я професіонал, там, де я чемпіон, і не дасиш мені можливість робити професійну свою роботу, я з тобою танцювати не буду. Ми точно про танець говоримо? Ні, це про танець. І я йому віддалася. Танцю я маю в виду, немає. Тобто про танець, да, знову? Так, зараз про танець. І я віддалася в сенсі того, що я перестала кермувати. Я вже дуже довго, я й до того кермувала, а останній час, коли я вже одна з дітьми за кордоном, я взагалі все рулю, розумієш? І тут... Розумію, Ольчик, прикинь, розумію! І от я просто його почала слухатися, і навіть мій чоловік, коли подивився номер, він сказав, Оля, це ти? Це ти така... Ну, ти просто геть інша була. Ти така була жіночна, от просто така чиста, якась незаймана. Ну, слухай, ну це правда, неймовірне перевтілення. Я так хочу з тобою поспілкуватися, ти так змінилася зараз? І всередині змінилася? Чи ти так на танці лише реагуєш? А то я... Ти приїдеш зі мною, і ми все це з тобою обговоримо у дорослих дівчатках! Вінішка, вініші вісті? Обов'язково. А що, у вас там в Грузії немає нормального? Все на місці, да? Скажи, давай з тобою, оскільки ми з тобою у серйозній, зараз у серйозному марафоні, ми збираємо гроші, дорогенькі мої, донатьте обов'язково. Всі, хто долучився, задонатьте хоча б трошки грошиків. Нам це потрібно. Нам потрібно зібрати 1 000 000 гривень сьогодні за 3 години. Я хочу тебе спитати. От ти ж розумієш, що ця війна, вона ж дуже багато каліцтва принесе. Ну, це так не говорять. Каліцтво говорить інклюзивність, так? Дуже багато буде людей, ну, у кого будуть якісь вади, руки, ноги, це зрозуміло. Наскільки взагалі ми готові до цих людей в наших містах? Ми взагалі готові? Країна готова до того, що буде стільки людей з такими от проблемами? Це важке питання, Оля. Да. Це важке питання. Я застала часів, мій Сашко ходив до дуже прогресивних шкіл завжди і дуже таких продвинутих. І все одно я застала там батьків, які, якщо в класі була дитина з особливостями ментальними або фізичними, все одно знаходилися батьки, молодші за мене, молоді батьки, які казали, ні-ні-ні, моя дитина не буде ходити в один клас з ось цим. Це буде мінятися. Я то про те й кажу, що а потім війна. І потім ми бачимо, що взагалі, на що здібні взагалі люди в стані того, коли вони захищають своє рідне. Тому я ж оце і хотіла тобі відповісти. Я застала і такі прояви людей, і те, що я зараз бачу про людей, мені здається, що ми космічна нація. Ну от правда, в мене таке захоплення Україною, що я, от тільки запитайте мене, будь-де, хто я. Я навіть не питаєте, я скажу, я українка, бо мені здається, що це причетність до чогось абсолютно неймовірного. Просто, ну, нації, яка буде керувати майбутнім. Або коли пройде... Так, дорогенькі мої, злетів прямий ефір, тому що пройшла вже година.
Хочу вам сказати про те, що нас дуже багато людей дивиться, але донатять мало. Я розумію, що зараз такий час, якщо ви бачите, ну, зараз такий час, що потребують донатів дуже багато речей. Донатять на все, всі наші соцмережі волають про те, що потрібна допомога, потрібна допомога, потрібна допомога. Я це все розумію. Ми всі навіть десь трошки втомлюємося від цього. Але те, на що ми збираємо сьогодні, це можливість здобути нормальне життя. Ви сьогодні бачили в моєму ефірі цього молодого, прекрасного хлопчика, який Сергій, який абсолютний герой. І ну як можна не допомогти такому, як він? Так другому, третьому, п'ятому, десятому. Всі ці люди ризикують своїм життям кожен день для того, щоб ми жили вільно, вільній в своїй країні, де ми самі будемо вирішувати, як нам жити, що нам робити, як нам робити. І бути вільними – це дуже важлива річ. Тому не просто дивимося, не просто насолоджуємося нашими розмовами там, з моїми друзями. Обов'язково донатимо, не обов'язково багато. Я ще раз вам кажу, якщо ви задонатите навіть 2 гривні, це нам допоможе. Тільки треба, щоб було більше людей. Більше людей. Це дуже просто робити. В мене в шапці профілю лінк, на нього заходите, і все там дуже просто. Ну що, я вже Машу не буду залучати до мого ефіру, тому що в неї зараз там зум якийсь важливий, але ж в мене є і інші люди, які зараз чекають на те, щоб включитися, так? Що? Ні, що ти робиш? Помилка трансляції. Помилка? Немає в мене? Це є? Ні, немає нічого. Помилка трансляції. А 800 чоловік, що це? Та ну, ні. Є. Все є. Ти що, 800 чоловік не просто так дивляться. Ти тільки що чуть мені не збив ефір. Так, ну що, давайте зараз долучимо. Я хочу запросити до себе в ефір представник фонду Добро.ua. Це люди, які придумали цю прекрасну ініціативу «Незламні». І вона нам розкаже, що таке біонічні протези, скільки це коштує за кордоном, скільки це коштує у нас, чому це так важливо сьогодні, щоб у нас це розвивалося тут. І все-все-все. Таня, добрий вечір. Добрий вечір. Мене гарно чутно? Вас дуже прекрасно чути. Розкажіть нам, будь ласка, от я точно знаю, що люди, які втрачають руку-ногу, вони відчувають пальці, вони навіть відчувають біль. Якщо щось тягнеш, якщо щось... Можливо, щоб в майбутньому, чи це вже біонічні ці протези, це вже прототип такої історії, щоб рука чи нога працювала від голови, а не від м'яза. Оль, по-перше, я хочу вам подякувати, почати взагалі нашу розмову з подяки вам за те, що ви тримаєте свій фронт, ви тримаєте дуже важливий фронт, це благодійність, це допомога. Ви, коли говорили з Машою, підняли дуже важливу тему, взагалі інклюзивності, взагалі сприйняття нашим суспільством, да, тієї трагедії, яка зараз відбувається з нашими людьми. Це не тільки захисники, це і цивільні люди, які страждають, які втрачають кінцівки, які мають поранення, які мають... великі шрами на обличчя. Ви взагалі культивуєте ось цю культуру, знаєте, просто не боятися про це говорити. Це вже багато. Тому і там за збір я вам теж дуже дякую. Стосовно вашого питання, взагалі є таке поняття, як фантомні болі. Це коли навіть немає кінцівки, і, на жаль, людина ніби відчуває біль, ніби кінцівка ще є. Uh-huh. Чому взагалі, от я хочу трошки теж розповісти от про центр незламні, да, про реабілітаційний центр. Тут взагалі таке комплексне питання, лікування. Це ж не тільки протезування. Тобто питання не тільки встановити протез. Треба підготувати людину до протезування. І дуже важливо, щоб з людиною, яка втратила кінцівку, або має, в принципі, будь-яке поранення, працювала команда професіональних психіатрів. Mm-hmm.
питанні ментального здоров'я. І, знаєте, є таке поняття в протезуванні, коли людина просто не готова. Тобто остаточне рішення про те, що пацієнт готовий до протезування, визначає саме психіатр. Бути не готовим до того, щоб знов ходити, щоб знов брати рукою щось? Хочете, наведу вам маленький такий приклад з життя? Де це сталося? Наприклад, є дитина, якій снарядно відірвало ногу. Так. Вона, ну, звісно, лікується з мамою. Ну, це зрозуміло, тому що це дитина. І виходить так, що, ну, мало того, що дитині взагалі, ну, дуже важко пояснити, чому. Ну, дитині взагалі важко пояснити, що таке війна, да? Вона це бачить на власні очі. Бачить страждання дорослих, вона бачить сльози, вона пристосовується до тих емоцій, які опановують батьки, да? І відірвало ногу. І під час протезування, ну, зрозуміло, що з дитиною працюють психологи, тобто вони там розповідають, лікарі розповідають, да, що там в тебе буде нова нога, да? Ця нога не так виглядає, як у інших дітей, але вона тобі допоможе ходити. Так от, наприклад, мама дитини, не завжди йде вперед, наприклад, навіть емоції цієї дитини. Тобто, коли дитині встановлять протез, у мами починається істерика. Мама плаче, мама в депресії, і маму не допускають, наприклад, 2 дні взагалі до дитини. Тому що вона психологічна, вона подавляє дитину. І взагалі от це питання ментального здоров'я, це питання, коли треба працювати не тільки з пацієнтом, який готовий чи не готовий до протезування. Да? Наприклад, людина думає, що зараз от вона встановить протез, і все. От бачите, біжить. Да, і... Ні, так буває. Розчарування, депресія, що це щось так, воно не так виглядає. Це я розумію. Реабілітація – це великий труд. От, наприклад, на Сергій, да, це дуже класний приклад, він сказав про те, що... Да, треба навчатись. І зараз, от поки він чекає виготовлення біонічної руки, він вже навчається. І ви бачите, в його очах оце бажання. Да? В нього любов, в нього дружина, він хоче жити, він щасливий, що він живий. Але, на жаль, не всі люди, не всі пацієнти, не всі військові, вони, знаєте, от там перший військовий, якому вже встановили біонічну руку в центрі незламня, коли він отримав поранення, коли він відірвало руку, ну, взагалі, коли він, ну, зрозумів, що його поранено, він сказав своїм братам, щоб його не рятували. Ну, тому що, як він сказав, це пряма мова, не хоче бути калікою. От, і його побратими сказали, що ні, ми тебе будемо рятувати, ну, або... Ставлю одну ремарочку. Да. Тому що в країні калікою бути соромно. Да. Тому для калік немає нічого, якби для них немає обладнання, для них немає інклюзивного, як це сказати? Да, все правильно, інвалідністю. І люди дивляться по-іншому. І тому, якщо в країні буде ситуація, коли, ну, мати такі вади, ну, нормально, а після війни цього буде так багато, що це нормально, да, це буде привідом для того, щоб не хотіти жити. Це я перше. Розумію, що мужчина в повному розквіті сил, в повній силі втрачає ноги. Він розуміє, а кому я такий потрібний? На що я такий? Мені б краще там не вижити. І це зрозуміло. Тому так, це треба з ними треба працювати, щоб оцю жагу до життя в людей пробуджувати. Так, да, і це ж, я ж кажу, це питання не тільки наших військових, які захищають досі всі, які ризикують своїм життям, своїм майбутнім заради того, щоб ми були. Вони всі готові до такої історії. Вони розуміють, коли йдуть воювати, що таке може статися. Да. А от прилітає тобі в квартиру, коли ти... цивільні люди, да, страждають. Да. Ти зовсім не можеш бути готовий, і це просто в шкереберть летить все життя. Тут війна сталася, у нас у всіх полетіло шкереберть життя, і ми не знаємо, що робити, куди бігти. Да. Так, а тут, якщо в тебе руку-ногу відняло, ну це взагалі, ну це страшно. І цим треба знайтися, і з цим треба навчитися жити.
І таким людям треба допомагати. Я дуже дякую вашому фонду Добро.ua і цьому проєкту «Незламні», який допоможе людям адаптуватися в нових умовах. Це все взагалі, ви знаєте, от наша і ваша, і наша робота, вона в тому, щоб просто об'єднувати людей заради якоїсь мети. Але я от хотіла би сказати, величезна взагалі шана нашим лікарям українським, які, знаєте, от коли є мрія у людей рятувати людей у себе вдома. Це комплексне велике питання, коли у наших лікарів, у талановитих лікарів, є всі можливості виїхати за кордон. Вони всі знають мову, вони знають всі англійську, хтось вчить, наприклад, там німецьку, а будь-яку мову людина може вивчити заради того, щоб своє майбутнє присвятити якійсь кар'єрі. Але наші українські лікарі, вони тут, вони навчаються за кордоном, додому, щоб рятувати наших українців в Україні. Чому взагалі круто рятувати наших людей в нашій державі? Ну, по-перше, там при всій повазі, при всій любові, яку нам допомогу надають закордонні країни, вони не зможуть, на жаль, прийняти всіх наших людей, які потребують. По-друге, їх цінами, з їх рівнем життя це дуже дорого. Так. А це робити тут, як я розумію, це буде багато дешевше, тому що в нас і сировина дешевша, і зарплати дешевші. А тепер ще з однієї сторони, родина, яка поруч, Сергій, Юля завжди, з дитиною мама, наприклад, родичі, мами, папи, сестри, брати, це теж важливо. Друге, коли людина, наприклад, вона там місяць-два, вона повертається додому. Що їй робити тут, в Україні? Треба все заново вчити, треба навчитись жити в нашій державі, наприклад, з тим самим протезом. Тому, знаєте, дуже важливо, щоб ми оцю культуру, ось цю систему протезування розвивали в Україні, тому що наші лікарі, наші реабілітологи, наші протезисти, наші психологи, спеціалісти з ментального здоров'я, вони тут, вони готові, вони навчаються, до них лікарі за кордоном. Тетяно, я хочу просто ще спитати, скільки людей сьогодні потребують, от є якась статистика? Дивіться, перша військова таємниця, скільки в нас поранених саме військових. Тобто це ми можемо виключно... Можна людити, скільки в черзі на біонічні протези? Є така цифра, яку називає міністр охорони здоров'я Ляшко. В інтерв'ю це 5 тисяч людей, які... 5 тисяч людей. Один протез коштує... Не всім потрібні, не то, що не всім потрібні. Біонічні протези це як, наприклад, ти можеш мати машину, наприклад, Шевроле, а можеш мати, наприклад, там, Мерседес, або Ягуар. Да. От біонічний протез – це Ягуар. Це крута штука, яка, вона не, це не, розумієте, це не твоя рука, з якої ти виріс. Вона не замінить ніколи твою руку. Але вона допоможе тобі максимально наблизити оці якості життя, які в тебе були до втрати кінцівки. Тому ще дуже важливо, що біонічні руки, саме руки, біонічні. Там, звісно, нам би хотілося, щоб були встановлені всім. Але ми розуміємо, що, наприклад, середня вартість, вона ковалюється від 20 до 60 тисяч євро за руку. Скажіть, будь ласка, це за кордоном чи в нас така ж сама ціна? Дивіться, руки, саме руки, виготовляють 3 світових лідера. Ми... У нас не виготовляють? Ні, у нас біонічні руки поки що, ми сподіваємося, що все... А що ми можемо тут робити? Ми можемо їх встановлювати і реалізувати? Тобто... Тут треба знати, що ми тут говоримо. Пацієнти отримують безкоштовно всі послуги. Ще ж важливо. Це безкоштовно все. Це все робить держава, так? Це державна клініка, так. Це все центр. На який цей фонд кошти існує? На частні чи на державні теж? Дивіться, перше медоб'єднання Львова – це державна лікарня, яка надає повний спектр всіх послуг медичних. Тобто привезли, наприклад, пацієнта, там, хірургія, треба
культю сформувати. Треба, наприклад, у людини не тільки же поранення, коли, наприклад, відірвала руку або ногу. Треба там провести до ладу все. Повністю треба людину вилікувати. Угу. Потім підключається протезист та реабілітолог. Вони вже обирають, там, який протез треба встановити, навчають людину тимчасовим протезом користуватися, щоб людина взагалі зрозуміла, як воно працює. Потім паралельно ми замовляємо протез, який ми зараз, наприклад, в рамках нашого благодійного проєкту збираємо гроші, ми замовляємо протез за кордоном. Чому? Тому що різні ампутації. Тобто у когось така. Тобто треба розуміти, що вартість ковалюється виключно від розміру самого протезу. Тому повністю в реабілітаційному центрі Незламні на базі першого медобідування Львова надаються безкоштовно. Все повністю під ключ, людину безкоштовно лікують. І саме головне, що людина не шукає допомоги. Там, наприклад, його прооперували, там, наприклад, кардіолог, там, наприклад, спеціаліст по ниркам, тут реабілітолог, тут протезист, все в одному місці. Тобто людина зайшла, тут саме головне, центр ментального здоров'я, де ще працюють з його родичами. Такими з близькими людьми, з мамами, ну, з друзями. Тому що, ви знаєте, от що говорити людині, наприклад, у якої немає, там, наприклад, там, протез ноги або руки. Наш ж теж, ну, ми зараз готуємо великий проєкт разом з Мінкультом. Ми хочемо підняти це питання. От дійсно. Це треба робити вигляд, що нічого не сталося. Чи запропонувати допомогу, наприклад, так? От як себе поводити? Це правда. Ми не вміємо спілкуватися з людьми з інвалідністю. Правда. Тому що ти або робиш вигляд, що нічого не це добре чи погано, як ця людина почуває себе, чи вона хоче, щоб ти цього не бачив, чи не хоче. Це ж незрозуміла історія. Знаєте, що більше всього бісить військових, от які, наприклад, коли їм пропонуєш допомогу? От коли людина йде, там вам потрібна допомога? Їх це бісить. Ну, тому що це чоловіки, да, які там, вони військові, вони, в принципі, знаєте, такий кодекс військового, що ти не просиш про допомогу. Там, максимум, ти можеш свого побратиму на полі бою попросити про допомогу, і то ти... Ну... Мені здається, що задача психотерапевта і психолога – навчити цих людей звертатися по допомогу. Да. Тому що іноді нам треба себе теж відпустити, да, і попросити допомогу. Тому от в центрі незламних це частина лікування. Тобто не бажання, наприклад, військового звернутися до психотерапевта за допомогою, там проговорити там травми, всі мають травми війни, всі. Ну, будемо чесні, ми навіть люди. Ми всі маємо травми. Ми маємо травми війни. Я зі своїми подругами, я там завжди кажу, там, ну, я потім піду, після нашої перемоги я вже піду. А мені кажуть, ні, треба вже зараз, тому що тобі треба жити вже зараз. Так от, люди, які були ще на фронті, вони, ну, взагалі, їм потрібна допомога. Тому це невід'ємна частина. І коли лікар, наприклад, приходить, наприклад, реабілітолог або там протезист, от, і, наприклад, там до вас прийде, там, вас записано на санкції до психотерапевта, там, а мені не треба, в мене все добре. Ні. Це частина. Ти не розумієш, що не в порядку. А ви знаєте, що я ще зрозуміла, що я от хочу зараз звернутися до людей, може, в кого ще таке є, як посттравматичний синдром. Тому що от я ридала місяця зо два, потім я вже не ридала, і мені здавалося, що я вже здорова, і знову мене зараз накрила. Вже два тижні поспіль, я постійно плачу, мені постійно здається, що моє життя нічого не варте, що я десь тілімпаюся, не зрозуміло де, в мене нічого немає і більше нічого не буде. І це ж посттравматичний такий синдром. Якщо він в мене, в людини, в якої щось трапляється, то що казати про всіх людей остальних? Ми всі травмовані, і треба звертатися до спеціалістів. Тому мрія, головне, давайте так, не мрія, а головне завдання. І головне, що це вже працює у нас в Україні, в чудовій, прекрасній країні, це лікування, реабілітація і протезування наших людей, українців, в Україні. Безкоштовно, людоньки, слухайте, це дуже круто. На протези ми не збираємо, на протези ми купимо. Зараз ми збираємо саме на протези. Хто на... треба проговорити, що ми зараз... збираємо. На
Ми можемо вже протезувати, реабілітувати, оперувати. Нам треба оці кінцівки біонічні, які треба брати за кордоном. І на це ми збираємо гроші. Тому, дорогі, не просто слухаємо, заходимо, донатимо. Не треба, не буває соромних сум. Не буває, що ви кажете, ну, не буває. Платять багаті, а в мене тут свої діла. Культура благодійності у всьому світі, по можливості, кожен повинен брати участь у благодійності. Хтось 5 гривень, хтось 10, а я можу там 1000 відправити. От я 1000 відправлю, а ви відправте 5. І так ми миру по нитці, і буде нашим прекрасним людям, хто втратив кінцівки на ручку чи ножку. Дуже вам дякую, Таня, за те, що ви робите. Дуже вам дякую. Ви знаєте, я просто бачу вас постійно в Інстаграмі, і, ви знаєте, з перших днів війни я дивувалась, наскільки ви завжди шукали можливість десь поспівати, десь виступити. Все для того, щоб говорити, щоб ця війна, вона ніколи не залишалась, знаєте, просто от, як іноді от в цих новинах, таких просто новинах, ці сводки. Коли просто новини, тому не треба, щоб... Просто новини, так. Це наше життя зараз, це наша реальність, і ми маємо робити все для того, щоб про нас не те, що світ, те, що взагалі ніхто не забув про те, що у нас відбувається. Тому я вам дуже сильно дякую за те, що ви розповідаєте, підключаєтесь, за те, що ви збираєте гроші, за те, що ви взагалі є. Дякую вам. І я вам дякую. До побачення. Дякую, що долучилися. Дякую вам. До побачення. До побачення. Так, ну що, у нас, дорогенькі мої, я вас дуже прошу, я бачу, в мене перший раз така маленька кількість переглядів, я розумію, що це тому, що в мене зовсім недавно знесли мій аккаунт. Ну що, я думаю, що якщо нас так мало дивиться людей, то хоча б ті, які дивляться, повинні обов'язково піти і задонатити хоча б якісь гроші. Я вас прошу, в нас благодійний марафон, ми збираємо на протези для наших військових і для цивільних, хто втратив кінцівки. Це дуже важливо, людям потрібно жити далі, людям потрібно почуватися потрібними. От ми сьогодні, ми тільки що з Танею говорили про це, про те, що люди, які втрачають кінцівки, вони вважають, що все, життя закінчилося. Але життя не закінчилося. І ми тут, зараз з вами можемо допомогти людям відчути, що їх життя не закінчилося, що все буде добре. Є поїск. Через поиск, через пошукач. Давно не було в нас програми «Знай нашу», де ми вивчаємо українську мову, щоб я згадала, як говориться це слово. Ну що, дорогенькі мої, наш прекрасний марафон продовжується. І наступний мій гість завжди в курсі всіх новин. Адже він має свій власний інформаційний ресурс, найпопулярніший в Україні. Це справжній патріот. Це справжній журналіст і мій справжній друг. Ану, накидайте мені зараз, хто це може бути, як ви думаєте, дорогенькі мої. Зараз не просто дивимося, давайте заходити і донатити. Ми не просто так сьогодні зібралися. У нас марафон, ви бачите, я вже скільки я вже у ефірі? Півтори годинки. Скажи. Я буду говорити і слухати, і вас залучати, донатити. Новини за півтори години. Ми 150 людей доєдналися до... 150 людей. Скільки всього подивилися? Прийшов найбільший донат в 4 тисячі гривень. 4 тисячі гривень, якийсь олігарх за донати. Дуже круто. Так, і ми вже зібрали майже 50 тисяч. 50 тисяч ми зібрали за 2 години, але я хотіла мільйон, дорогенькі мої. Ну, правда. Давайте хоча б по 5, по 10, по 100 гривень. Хто скільки може, особливо ті люди, які живуть за кордоном, вони зараз дивляться, вам трошки легше, ніж нашим людям. Теж залучаємося. 10-15 євро, хто може 50, хто може 150. Давайте, не буває маленьких сум. Абсолютно будь-яка сума важлива. Тому долучаємося і донатимо. Ну, ти неправильно набрав, передивлений. Зараз, да, я зроблю. Так. А який, як він пишеться? GRDN? Гор? Ні, GRDN. Ну так, G через G? Ні. А як? Без O. А.
Так. Він, мабуть, тебе не додав, друзі. Розкажи, що аккаунт у Дмитра. Так, у Дмитра Гордона знесли аккаунт. Ті тварюки, зрашки, які долучаються до нас для того, щоб жалітися на наші вислови про правду в Україні. Тому що ми не говоримо неправду, ми говоримо правду. Ми це знаємо, ми живемо, ми бачимо. Ми публікуємо всі страхіття, які роблять російська армія у нас в Україні. І тому ми постійно зазнаємо нальоти на наші акаунти. Вони жалуються і нас зносять. Але ми відновлюємося і знову виходимо в ефір, бо нам рота неможливо закрити. Тому в Дмитра Гордона, в нього видалили сторінку, але це я абсолютно точно вважаю тимчасово, тому сьогодні він буде в нас з другої своєї сторінки, але я дуже надіюся, що він долучиться до мене у ефір. Може, якщо він не може, то давай якогось. Давай на подож, а ніхто не може сидіти. Давай на Андрій, ні? Андрій, ми зараз можемо Андрій запросити. Ви знаєте, що я знаходжуся зараз у Грузії. Я приймаю участь у танцях зірками. Танцюю, мені здається, краще, ніж танцювала, коли була в Україні. По-перше, в мене тоді не було зовсім ніякого часу для того, щоб тренуватися. А по-друге, я так сильно не хотіла танцювати для вас, для українців. Я, звісно, танцюю і для грузин, дуже хочу, щоб вони за нас голосували, але я своїми танцями хочу підтримувати Україну, проект «Незламні», і підтримувати, і говорити в про Україну, про війну. І зараз я хочу долучити свого друга, якого я знайшла у Грузії. Це Андрій Джохадзе. Подивіться, який він красивий. Ми просто красиві. Завжди говорю, який ти красивий. Ти красивий, як сонце. А він каже, де я красивий? Я кажу, це ти красива. І я красива, і ти красивий. Добрий вечір, мій любий друг. Боже, ти почервонів. Боже, як це ми. Андрій, всім привіт. Трошки розказати про Андрія, тому що це, мабуть, один з найперших моїх друзів у Грузії. Я ніколи до цього не була в Грузії, і ось я приїхала на благодійний концерт, на який мені запросив Іраклій Макацарія, і ось я познайомилася з Ноє і з Андрієм, і тепер вони мої друзі, і Андрій не тільки мій друг, а тепер мій партнер по сцені, тому що 5 числа у Тбілісі на Великому каналі, а завтра, це яке? Завтра. У Тбілісі, на головному каналі Тбілісі і Меді, Грузії і Меді, виходить наш концерт з тобою, Андрій. Вот. Це ми співали у Батумі, Андрій співав грузинською, я співала українською, ми співали разом і грузинською, і українською. Він стільки знає пісень українською мовою, і так гарно вимовляє. Я взагалі вважаю, що Андрій обов'язково повинен після війни приїхати і співати для наших жінок, бо в нас такого красивого немає, як ти, я тобі скажу. І такого, я все розумію, що ти говориш. І такого голосисту. Все розуміє. Андрій все розуміє. І я хочу тебе спитати. Перше питання. Нас з Грузією дуже об'єднує одна тема. Та, що і в вас, і в нас була війна. У нас ще є, а в вас була в 2008 році з одним і тим же ворогом. Російська Федерація бомбила 5. Швидко у вас закінчилася війна, але вона забрала життя дуже багатьох людей. Скажи, будь ласка, як ти особисто переживав події 2008 року? Де ти був, що ти робив, що ти відчув, коли це почалося? Коли оце почалося, все, війна, бомблять, танки, вмирають люди. Що ти відчував? Як ти особисто це пережив? Ну, конечно, это было тяжело. Я сейчас, мне придется на русском. Говори, говори, говори. Во-первых, я обожаю украинский язык. Я тебе дал такое слово, чтобы я выучу обязательно. Хотя я практически все понимаю. Ну, конечно, это было тяжело. И все были, ну, я, например, помню, что был у себя дома.
И все это так внезапно, так неожиданно. Ну, все же понимаете, да? Каково, что когда начинается война у тебя в глазах, и все перевернулось сразу. Сразу. Это огромнейшая трагедия, конечно, для народов. И вся Грузия сейчас так поддерживает Украину, что, ну, это для нас как своя общая, скажем так, проблема, которую должны мы как-то, как это по-украински, здолати проблему. Да. Ти правий. Скажи, будь ласка, наскільки в Грузії однозначне ставлення до цієї війни? Всі в Грузії розуміють, що насправді сталося? Ніхто не вірить пропаганді російській? У нас? Так. Да. Народ, звісно, ні. Звісно, ні. Ти ж сама бачиш. Я все знаю. Я все знаю, але да. Це правда. У нас вот это пропаганда такая, не работает. Просто не работает. Вона може працювати, як ви те саме пережили. Однозначно кожен грузин всю цю ситуацію дуже гарно розуміє, говорять про це, ненавидять росіян. А скажи мені, будь ласка, після того, як об'явили мобілізацію в Росії, сотні тисяч росіян приїхали в Грузію. Да. Наскільки ти помічаєш, що вони є? Вони, ну, от ти помічаєш їх присутність? Яке зараз до них ставлення в Грузії? Як відносять до росіян тих, що тікають від мобілізації у Грузії? Повторю вопрос, просто я не догоняю сразу, щоб... Я скажу по-русски, щоб... Окей. Після мобілізації сотні тисяч росіян приїхали в Грузію. Да, насправді. Відчувається їх там присутність, як сказати, присутствие. Наскільки ти відчуваєш присутствие, що їх так много? Як вони, ти їх бачиш як-то? І як в Грузії відносяться к русским сьогодні, тим, які прячуться там від мобілізації? Ну, сам я так не відчуваю. Потому что, ну, моя такая каждодневная жизнь, ну, не дает возможности. Но многие говорят мне, что их много здесь очень, они ну, практически сбежали. Да, и да, нашли убежище сразу, как сказать, в соседнем Грузии. Скажи, пожалуйста, а вот, ну вот, понимаешь, они же на вас напали, а вы, получается, их сейчас спасаете. Почему? Потому что вот это, ну, ну, почему? Почему вы все-таки вот принимаете их после того, как они на вас напали? А, ну, это вообще-то вопрос такой большой. Да. Скажем так. Ну, что касается вот отношения к народу, да, оттуда приезжают в основном мужики. Да? Ну, это просто, да. Это да. Очень интересная вещь, когда говорят, что у беженства украинского женское лицо, а у беженства русского... Да, да. И, ну, конечно, вот это у нас заметно. Потому что вот на границе там... тысячи да. мужского пола стоят, чтобы сбежать от этого. Ну, вот скажи мне, какое сегодня отношение к этим людям у грузин к русским? Вот просто интересно. Они негативное или нейтральное? Или больше негативное? Ну, Оля, бывает по-разному. Угу. В основном, может быть, так некоторые негативно выражаются, ну, есть люди, которые абсолютно так, им все равно, но это не значит, что кто-то
их, и тем более тех, которые воспринимают и согласны с русской пропагандой, что у нас их принимают, ну, как я... сказать, да. Я скажу те, що я бачу. Я скажу те, що я бачу, бо я знаю, що я знаю, чому грузини такі. Тому що це у вас гостинність в крові. Якщо люди біжать, ви не можете, ну, як відмовити. Так, да, ну це понятне діло, да. Я це розумію, хоча я б їх, звісно, нікуди не пускала і сраною мітлою би гнала прямо там на границі. Вот, ну це я. Скажи мені, будь ласка, от як ти думаєш, от ти бачиш, як люди об'єдналися навкруги України, як люди об'єдналися усередині країни, яким ти бачиш кінець цієї війни? Ой, це багато було для мене інформації, що ти... Давай. Яким ти бачиш кінець цієї війни для України? Конечно, с победой. Как ты задаешь этот вопрос? Я просто... Ты же знаешь мое мнение, и вообще, ну, по-другому не будет. Просто не будет. Это я правда. Глубоко думаю. Ты думаешь, коли? Когда? Когда будет конец? Надеюсь, скоро. Я тоже. Конец к чему? Войне. Войне, когда конец? И не только войне. Мы знаем. Мы знаем. Конец. Главное, что Украина победит. Победит. Твои слова, Андрій, та Богу в ухо. Скажи мені, будь ласка, ми зараз, ми сьогодні, що це? А, окей, мені підказки тут дають. Скажи, будь ласка, ми сьогодні збираємо на протези, біонічні протези для воєнних і для цивільних. Наскільки розвита в Грузії культура благотворительності? Вона розвита чи не дуже? Ну, це ж, як сказати, грузинський характер. Грузини люблять допомагати іншим. І ти теж чуєш це. І ти вперше, коли приїхала в Грузію, да, ти участвувала на благотворительному огромнішому концерті, да, в спортзалі. Да, конечно. Можешь ли ты сейчас на грузинском, вот когда мы с тобой начали разговаривать, там около присоединилось, попросить зайти на мою страницу, в шапке профиля есть линк, и кто сколько может надонатить на протезы для наших людей на грузинском. Можешь попросить своих соотечественников, пожалуйста. С удовольствием. Мегобребо. Քարտուելեբո վինցարիս իդ գայցանի տեսարիս Օլյա Պոլյակովա ուկրաինելի արտիստի չեմի մեգոբարի ռոմոսաց ախլաքս պիրդապիրի եթերի խեդավց սակմուլ մոգմետո խասիատիս իսինի ագրովեբ են ասետքատ ուկրաինաշի դազարալի բուլի ադամիանի բիստույս առակնուշնով ամշենտքովաշի ես ճարիսկացեբի իկնեբիան դուբրավուտ ռիգիտի մոգալակեբի մատույս ագրովեբ են պրոտեզե բիստույս թանխաս Там мемгонирум из друга картолебиц шеуэртет висац раше гуйцлия кавигот. Имитом ром ойлав танфдебит са картолоши ром оми ромелиц дрес мим динареус украинис мицазде эс са картолос оми царе. Та эс оми мосагебия. Диди мадлоба са картолос. Где они должны зайти у тебя, да, в этом? У меня в профиле, в шапке профиля есть ссылка, вот на нее надо зайти. Ага, если у вас профиль, нахалт, ам линкс, садат, шегит след, когда хуйдет, да, шеуэртет, саквел мокмеду акциас. Я тебя очень благодарю за это включение. Я тебя очень люблю. В нас с тобой завтра выходит концерт. Я обов'язково дам да. И побачить и в Украине,
і в Грузії. Я дуже бажаю, щоб обов'язково мій прекрасний Андрій приїхав до нас в Україну, заспівав для наших жінок, тому що він співає як Бог. Він виглядає як Бог, а співає ще краще. Дуже дякую. Мій дорогий дякую. Друг. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Так. А що, а треба відключити? Він ще не відключився. Ага. Так, да, ми ще в ефірі, що? Ми будемо втрьох? Ми будемо... Андрій виходить з прямого ефіра. Все, тобі нужна... Андрій, тобі нужна відключитися. Да. Ага. Да, я стараюсь, подожди. Добрий вечір, дорогий Дмитро. Добрий вечір, Оля. Ви знайомі з Анрі? Це Анрі Джохадзе, видатний грузинський співак. А це Дмитро Гордон, видатний український журналіст. Ой, звісно, я його знаю, і большое уваження і почтення маю. Спасибо, я удаляюсь. Спасибо. Просто я не можу вийти, Оля. Ефір треба. А як зараз ми зробимо? Артист, зробимо, так? А що зробити? Закрой. Так, закрити. Андрій. Андрій, просто вийди, закрой Інстаграм і вийди просто. О. От так. Так, ну що? Дорогий мій Дмитро. Ой, Дмитро теж ушов. Давай зробимо. Бігом роби. Ага. Що? Так. Так. Оля. Я здесь, Оля. Тук-тук. Ой, Дмитро, ви бачите, що робиться? Які сили, мабуть, що орки колдують, але ми їх переколдуємо обов'язково. Добрий вечір, здоровенькі були, я так рада вас бачити. Добрий вечір, Оля. Я вас поздоровляю з вашим минулим день народженням. Я вас поздоровляла особисто, хочу поздоровити в своєму ефірі. Хочу, як завжди, вам сказати, що я з великим задоволенням читаю, дивлюся всі інтерв'ю, слідкую, дуже довіряю вашому нюху, який завжди по вітру, да. І дуже вам дякую, що ви робите. Що... Оля, так. Це вітер завжди за моїм нюхом іде, а не я за вітром. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка. Ми будемо на ви чи як в житті на ти? Ну, взагалі, давайте на ти, а що ж? Ні? Ну, так, а що ж, так. Да. Ну, добре, а я чомусь, коли переходжу на українську мову, я така шановита до всіх, на ви, і така, так, трошки, отак. Скажіть, будь ласка, Дмитро, як ваш настрій? Настрій мій чудовий, тому що в мене тільки що був прямий ефір, стрім. «Гордон по четвергам» називається. Так. І ми зібрали з моїми глядачами, я взагалі купую дрони для української армії, так. От конкретно в конкретні дві бригади. І ми зібрали з глядачами на один дрон під час ефіру, це $3200, між іншим. Боже, як це прекрасно. Я дуже допомогти і до нас долучитися, і зі своїм ефіром якимось у четвер, у слідуючий, зібрати хоча б на один біонічний протез, щоб зробити ручку чи ножку для нашого військового. Тому це дуже важливо. Наших глядачів зараз долучатися і збирати на біонічні протези. І ось сьогодні у нас у ефірі Дмитро Гордон, і ми йому пару питань задамо. Скажіть, будь ласка, у вас же дуже багато було приятелів із Поребрика, артистів, акторів. Ну, друзів, я б сказав, не лише приятелів, друзів. Друзів, да. Їх друзів, з якими ви дружили, з якими ви пишалися дружбою з ними. Скажіть, будь ласка, а що зараз з ними? Ви з ними спілкуєтесь чи ні? З двома так,
які зайняли позицію по відношенню до Путіна та до України, таку, як займаємо ми з тобою. Так. А з іншими не спілкуюся зовсім. А хто ці люди, можете сказати? Ні, я не хочу, щоб їм було важко там в Росії. Вони в Росії живуть, я не хочу їх підставляти. А може вони відкрито це зробили і звалили? Ні, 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 ні. Вони зайняли позицію, вони цікавляться, як я живу, чим я живу, що я роблю, чи все в мене гаразд, вони поруч, і я це відчуваю. А з тими ви самі не спілкуєтеся, чи вони до вас не мають діла після початку війни? Ну, я ж не можу перший телефонувати людям, вони повинні першими зателефонувати і спитати, ти живий взагалі? Чи все нормально в тебе? Як сім'я? Як... А якщо вони не дзвонять? Якщо їх не турбує, як я, то навіщо мені телефонувати їм? Розумію. А з днем народження вас ніхто не привітав? Ті, які б ви не хотіли, щоб вас привітали? Діма, що в вас з ефіром? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це світло, це світло. А, це світло. Да. А що... Так, а ваше так. О, а так нормально вже? Вже мене чутно? Вже вас чути. Скажіть, будь ласка, що у вас Старлінку немає? Є, ось він підключився. А, Боже, дякувати Богу, в нас є Старлінк. Скажіть, будь ласка, за цей час... Боже, я зовсім... Ви чуєте мене чи ні? Дмитро! Артем, що робити? Дмитро! Ну що ж так? Розказуй, як донатити. Ну що ж там донатити, люди? Ви донатите нас чи ні? Може, це йому хтось подзвонив. Може, хтось позвонив. Зараз під'єднайся ще раз. Ні, тут він мутний, це якраз... Ага, ні-ні-ні, він повністю пропав. Знайди, будь ласка. Дорогенькі мої, доки ми під'єднуємо Гордона, Дмитра, по-перше, якщо у вас якісь є цікаві запитання особисто до Дмитра, пишіть їх нам тут, я обов'язково спитаю, тому що взагалі Дмитро славиться і своїми інтерв'ю, і тим, як він задає питання, і так, як він відповідає на питання. Тому я дуже хочу, щоб ми сьогодні з ним гарно поспілкувалися. Так, ну, Дмитро, ну, слава, дуже поганий зв'язок з вами. Ну, що ж нам робити? Дуже хочу з вами поговорити. Нема зв'язку. Нема зв'язку, що робити? Розказувати, як донатити. Так, ну, що, давайте донатити. Дивіться, от тільки що Дмитро Гордон у себе на YouTube-каналі за півтори години зібрав 100 тисяч гривень. Ми зібрали трошки менше. Нам треба трошки піднатужитися і зібрати. Дорогенькі мої, долучайтеся. Я знаю, що дуже багатьом просто лінь туди йти. Але це важливо. Це свобода пересування. Це свобода життя. Ручки, ніжки для наших захисників. Долучайтеся. У мене в шапці профілю є посилання. Ви просто на нього нажимаєте і все, натискаєте, і просто там вам дуже багато приводять різних способів оплати, і абсолютно будь-яку суму ви можете задонатити, і це буде ваш вклад в чиюсь руку, в чиюсь ногу, в свободу, пересування. Це дуже важливо, дорогенькі мої. Ці люди, вони втратили свої кінцівки для того, щоб захищати нас з вами від загарбників. Ну що, кого ж ми ще? Давай, може... Давай... Олесю, може? Ні? Ні. Так, ну давайте, задайте мені якісь питання, дорогенькі мої. Дай ось з тих, хто є в запросах. Тих, хто є в запросах. Хто є в запросах? Ось Ukrainian King. А ну давай, оцього. Король України. Це дуже цікава історія. Я королева себе вважала, розумієте? Поки санітари не прийшли. А тут зараз король України. Ну, він не в сіті, мабуть, що. Я хочу зараз приєднати кого. О! Здоров! Привіт! Добрий день, справа. Король України! Та, доброго дня, як вас справа? А чому ви себе так вирішили назвати королем, скажіть, будь ласка? Ну, так от вийшло. Та як у вас справа? А ви вітаю вас з Волині.
З Волині. А що ви робите? Чим займаєтеся? Що я роблю? Так. Чим займаюся? IT займаюся. Ну, чим не зараз, не в даний момент, взагалі. В даний момент дружина вкладає дитину, а я чекаю, поки вона її вкладе. В житті чим займаєшся? В житті IT займаюся. IT. От у вас є грошенятка, правда? Ну, то доначу. Прекрасно. Доначу в притулі вчора. От розкажіть, будь ласка, ви допомагаєте? Як часто? Так. І які суми донатите? Тільки не я завжди кажу, що не стидно ніяку суму. І 5 гривень нормально, і 100, і 1000. От скільки от ви донатите, скажіть. Ну, дивіться, буває 300 гривень, буває 500 гривень. Коли гарний місяць, може 1000. А ви сьогодні задонатили на ручку чи ножку для наших військових? Ні, вчора задонатив на танки притулі. На танки? Вам ще не задонати, ще не встиг. Зайдіть сьогодні для мене і задонать за те, що я вас сьогодні підключила в ефір. Добре, дякую, дуже приємно. Івен, але зайдіть в чапку профілі, там є лінк, і задонатьте нам на руч. Хочу вам подякувати, ви велика молодець, що таке робите. Дякую. Дуже приємно з вами було поспілкуватися. Дякую. Вам вітання з Волині, Волинь вас підтримує. Бережіться. Жінці і дитинці привіт. Дякую, все, па-па. Пока. Артемушка, ну давай. А все? Ну, кажи, та, що зараз будемо робити інший ефір. А, зараз буде продовження ефіру буде, нові гості будуть. Обов'язково долучайтеся і давайте донатити. Скільки всього людей прийняло? 250 людей. 250 людей. А дивилося нас сьогодні понад 20 тисяч. Дорогенькі мої, це всього 10%. Просто дивитися, нічого не робите. Ну, давайте. Культура благодійності в тому, що неважливо, скільки ви донатите. Головне, що ви донатите. Люблю вас. Зараз до вас підключуся ще раз. Нікуди не йдіть. Мамка жде. Добрий вечір, мої любі. Хто долучився тільки що, хто був вже зі мною в ефірі, долучаємося знову. Тому що сьогодні 3 години я, як справжній спрінтер, у ефірі говорю, слухаю, донатимо, допомагаємо. Це благодійний марафон від Олі Полякової, від Добро.ua. Проєкт називається «Незламні», амбасадором якого я являюся. Сьогодні ми збираємо на біонічні протези для тих, хто втратив кінцівки в цій жахливій війні. І в мене нова гостя, прекрасна Олеся Бацман. Добрий вечір, дорога моя. Олечка, я тебе вітаю. Я тебе теж вітаю. Хороша моя, ти така красива, така усміхнена, люблю тебе. Взагалі дуже люблю вашу пару. Тільки що хотіла поговорити з твоїм чоловіком, але Starlink не працює. Ілон Маск щось там не... Це Ілон Маск Starlink зробив, чи ні? Так. Світло вирубають кляті орки, але все буде добре. Всіх переможемо. Всіх обов'язково переможемо. Дорогенька моя, як ти взагалі себе почуваєш? Ти знаєш, дуже добре, тому що я бачу навколо скільки добра, скільки єдності, стільки гарячих сердець, що це не може просто, от ти кажеш, усміхнена. Усміхнена, тому що такі новини. Ну, дивись, те, що ти робиш, це реально велика, надзвичайно важлива справа. Тобто ти свою популярність, все, що ти заробляла роками, на що ти працювала. Десятками років! Не зважаючи на свіжий вигляд. А ну то ж, на що акцентувати? Давай не будемо. Довго. Довго, не нудно, але ночі не досипала, нерви свої тратила, все робила. Реально, все те, що ти, на що ти працювала, ти все це зараз кладеш на благу справу, на те, щоб ми перемогли, на те, щоб Україна вистояла, на те, щоб наші захисники відчували підтримку. І розумієш, от є ти, яка навколо себе організовує такий острів добра, яка реально допомагає. Є ще безліч українців, які роблять те ж саме, в міру можливостей, але кожен з них реально допомагає. От розумієш, можна, є дві моделі. Можна сидіти і плакати, і казати, блін, як все погано, тому що, ну реально, ці кляті орки, вони не зупиняються, вони пруть, у них ракети не закінчуються. Але
Можна по-іншому робити. Можна просто зібратися, сказати, да пішли ви всі напрямком корабля воєнного, і сказати, нічого не буде, це лише мене мотивує, розумієш, така поведінка. І збирати на те, щоб допомагати нашій армії, допомагати захисникам. І от зараз дивися, Дмитро підключався, у нього лишень ось декілька хвилин тому закінчився ефір його, стрім на ютуб-каналі «Гостя Гордона», де він зібрав просто за годину спілкування за аудиторією, де він відповідає на питання, зібрав на цілий дрон розвідувальний, класний, реально той, який треба нашій армії, тому що ми зв'язалися з генштабом, вони сказали, що саме треба, куди це треба, до якої частини. І це ж просто щастя, ти розумієш, коли ти можеш отак допомагати, і твої глядачі, вони долучаються. Причому, ти знаєш, ну, люди, які донатили, вони з різних частин просто світу кидали, казали, хай Україна переможе, це на ЗСУ, це на дрони. Давайте. І розумієш, ну реально я натхнена. А зараз от прям ми з тобою тут говоримо, а в Ютубі йде інтерв'ю моє, яке я ось записала буквально там вчора ввечері, ми писали, тому що людина на фронті з Романом Костенко, з кіборгом, який є народним депутатом України, але він війшов в рейтинг найвпливовіших українських військових сьогодні. Він на фронті знаходиться, він реально розказує, що там, як там, що буде, як Україна перемагає, якою ціною, коли ми переможемо. І що це... буде? Кажи, що буде, коли ми переможемо? Буде перемога. Коли вона буде, ми з тобою хочемо, щоб якнайшвидше це все закінчилося. Я не знаю, розумієш, ну ніхто не скаже зараз дату. Вона може статися завтра, післязавтра, а може ще декілька місяців бути. Все може бути, тому що залежить від декількох факторів. Але я тобі хочу сказати, що всі мої співрозмовники, ось останні, напевно, що два тижні останні, так, і військові, і експерти, і політики, вони сходяться в одному. І це саме про коли перемога буде. Вони сходяться на тому, що дуже важливим сьогодні є відлік від повернення Херсону. Як тільки українська армія повертає наш Херсон, у Кремлі, у Росії починають проходити незворотні процеси. Тому що це дуже важлива втрата для Путіна, для його шайки, для його мафії. І це дуже ударить і так по підмоченні його репутації серед своїх також. І ти, напевне, що бачиш, що зараз відбувається у російських цих пабліках всіх, там просто вой стоїть на болотах, де показують, як же так можна втратити, що ж це таке, уже над Херсонською адміністрацією російського цього флагу прапора не висить. І це типу, позоріще, як і там... Ти розумієш? І воно формується, незважаючи на пропаганду, на те, що у них все працює. Але вони починають бачити навколо Путіна, ось хто знаходиться, що король та голий, що дід вже старий, що в нього нічого не виходить, що дід Акела промахнувся, що вони ж дивилися на нього як? При його такому зрості вони дивилися на нього всі отак, ти розумієш, з відкритими ротами. Але вони ж то думали, що реально він щось знає, і за три дні він візьме Київ, і тоді вже переможців не судять. Ага, а вийшло, не так сталося, як гадалося, розумієш? І тут уже починається, ти напевно, що там, може, дивишся, може, ні, але я для наших глядачів скажу. Скажи. Вони ж на своїх екранах, якщо на початку війни у них у всіх була, знаєш, єдина лінія партії. Тобто, там, ми на екрані... Друга армія світу, чи вона там? Перший велика держава. Русский мир, ми там всіх побідім, піндоси, ці нацисти, бандераси, Україна. Ну, коротше, ми все це знаємо і чули не раз. А сьогодні, чим воно довше все затягується, чим більше поразок у Путіна на фронті, на українському фронті, тим все більше у них публічний простір – приходять думки, і це вже і Скабєєва, і Соловйов проривається, і у їхніх там гостей цих, які є там депутатами Держдуми Росії, і так далі, про те, що
а щось не так, а що ж ми не перемагаємо, а що ж от там отак оця поразка, а хто ж винен, вони починають шукати. І ти розумієш, вони вже добираються, спочатку винними були там якісь, ну, у них низи, да? Потім я дивлюся, у них там переміщуються на сходинку вище, там якісь генерали вже пішли, вони винуваті в тому, що... І так вони так лізуть, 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 і вже починає прізвище Путіна лунати, ти розумієш? І це дуже важливо для нас, тому що раніше уявити цього не можна було. Дуже була монолітність, вони були реально всі залякані, пов'язані кров'ю, зараз вони пов'язані кров'ю. Mm-hmm. Але зараз вони вже всі розуміють в оточенні Путіна, що він всіх їх веде на цвинтар. А на цвинтар багато хто з них не хоче, тому що у них все добре. У них мільйони, мільярди, які вони, до речі, вкрали у свого російського народу. Це ж не їх, якщо так, на хвилиночку. У них там коханки, коханці, у кого що. Хоча всі виступають, типа, проти її пропаганди, ай-яй-яй, закони і так далі. Але там же ж, як мені один із ліберальних журналістів розказує, так каже, хвилиночку, а там он в Пітері, яке-то там кобила, фіолетове кобила, не пам'ятаю, працюєш там клуб, там же гей-вечірки, там же реально пів Кремля і оточення Путіна на тих гацая-вечірках. І всі пропагандисти, що ж вони закони приймають типу, проти тих, хто ЛГБТ-пропаганди? Тебе. Ну, це да. По-російськи. Це дуже по-російськи зробити неможливим існування в своїй країні. Всіх і вся. Да. І те, що вони самі хочуть. У них у всіх, розумієш, діти, вони ж навчаються де? На Заході. Монако, Лондон, Майамі, там і ти. Там відпочивають, там вони собі купують сумки, шмумки. Ну, в Росії ж, типу, зараз лише контрабанда, Шанель же ж не привезеш, так? Угу. І ти розумієш, і їхні сім'ї, вони ж теж не задоволені цією ситуацією, тому що, а чого вони страждати будуть за цього діда старого? І в них це, якщо раніше вони так лише переглядалися між собою, думали, так, тихенько, то зараз починають вже на кухнях між собою це обговорювати. І воно наростає. А Херсон – це дуже важлива справа. Я тобі більше скажу, як мені Іван Яковина розказує, він, ну, до речі, декотрі теж це підтверджують. Він запевняє, що, пам'ятаєш, коли в Самарканді була у них зустріч, сходка така Путіна і лідерів інших країн, яких раніше він вважав своїми там слугами, васалами, сатирами. Вони заставили його очікувати. Ага, а вони його просто принизили і бо ви там тут, Рахмон каже, ви тут там, Владимир Владимирович, не думайте, що ми тут часть Совєтського Союзу, ви к нам по-другому відноситесь. Ну, взагалі-то, ха-ха, ляпас який. Так от він каже, що там, в Самарканді, йому була озвучена цими його, якби, союзниками, яких він вважав союзниками, ультиматум, що до 15 листопада йому потрібно вирішити це питання війни. І вони йому сказали, що нам... Байдуже, як ти вирішуєш? Хоч перемагай, хоч поразку отримуй, хоч мир роби на якихось умовах, але завершую питання, тому що ми не хочемо з тобою страждати, і ми не хочемо, щоб Захід проти нас санкції вводив. Це і китайці, і індуси, тобто це ті економіки, на які він розраховував опертися і брати у них там і гроші, і зброю, і технології, що у нього дефіцит реально зараз технології, тому що є що кидати. Залізо є, але воно не летить туди, куди він би хотів, бо електроніки немає, розумієш, правильно. І руки з жопи. А то у всіх, а корупція яка? Дякуємо російській корупції. Так, це вкрали, слава Богу, молодці. Так, і розумієш, а 15-го у них самі 20-ки, до цього треба щось вирішувати. І тут у Путіна реально питання, дивись. Виграти він не може при всіх, ну нічого не виходить, сидить на дупі рівно, як він, до речі, весь час згадує дупу. Ну що ж таке? Я вже просто у себе там щось сказано. Є психоаналітиків у підписниках. Що це взагалі означає, коли доросла людина постійно у своїх публічних виступах згадує попа. Він ще я тобі можу сказати про те, що у кого що болить, той про то й говорить.
Знаєш, коли приходить мужчина до доктора і каже: вибачте, будь ласка, але в мене вхід болить. Він каже: буде боліти, доки будете входом називати. Оце взагалі-то вихід. Я так думаю, що це історія за тої історії. 100%, ти розумієш? Ось. І виграти він не може. Домовитися він теж не може, тому що він же вже запрошує і так, Зеленський йому, да? Він сказав чітко, що буду сідати за стіл перемовин уже з наступним, з новим президентом Росії. Це і вже все, і реально це і вже все. А про що з ним домовлятися? Він ж на своїх умовах хоче щось зробити. Нам це не підходить. І, а Путін то що хотів? Він хотів, ну може хтось з Заходу, як там він сподівався, хтось змусить Зеленського сісти за стіл перемовин. Але ніхто не хоче, тому що всі ціну Путіну зараз вже знають. Все, закінчилися ці всі з ним загравання, ігри. Його ніхто не боїться, ось чому справа. Тому, програвати для нього третій варіант, це значить фізично реально вже піти на цвинтар зі всією своєю командою. Він це теж розуміє. Тому цей ось варіант з перемовинами, він хоче зараз цими обстрілами, цими реально масованим геноцидом до українського народу, який він влаштував, він хоче, знову ж таки, не розуміючи українців зовсім, не розуміючи, він думає, що він зараз буде кидати ці бомби, дрони іранські посилати на те, щоб інфраструктуру знищувати українців, щоб залишити їх без світла, без тепла, без води, без всього. Ну, в принципі, зробити аналог Росії, тому що вони там і так, маючи такі розкішні надра, вони ж з голою жопою там всі сидять, і у них унітазів немає, параша. Ну, якщо вони у нас... Я секунди розкажу про... Я ж в Грузії зараз знаходжуся, і розказують, що коли тут була війна, вони теж пиздили унітази. І це всі грузини це знають про це, що вони тут теж крали унітази. Армія викрадачів унітазів і мародерів, і насильників. Ну, що ти хочеш? Да. Так от. І цим він хоче цим примусити, щоб, типу, ну, раз на Захід нема вже в нього ніякої надії, він розуміє, що всі його теж відправили, що Зеленський його відправив куди за військовим кораблем російським. Він думає, ну, може, хоч я зараз буду бомбити, і хоч українці, по типу, їм буде погано, і вони будуть тиснути на свою владу, щоб влада сідала за стіл перемовин. Не розуміючи взагалі, що тиснути треба на Путіна і на його армію, і українці лишень так і думають. І кожен на своєму місці, реально кожного дня робить те, що він має, і те, що він може. І це, ну, чесно, я собі не уявляю. Я зараз не хочу нікого там образити, чи щось там якось не так, не знаю, там не політкоректно сказати, але реально я не уявляю іншого народу, який би в такій ситуації так себе поводив. Я вважаю, що це унікальна ситуація, що це унікальна історія з Україною, що це унікальне явище, яке буде вивчатися іще багато-багато років наперед. І це все війде в підручники. І більш того, наші герої, українці, захисники наші, захисниці наші, ну, про це будуть зняті найкращі фільми, які, ти знаєш, я впевнена, в Голлівуді будуть збирати найбільші каси. Реально про нас, про наших хлопців і дівчат, тому що от навіть, ти знаєш, от якщо так сісти і згадати, навіть те, що я знаю от про Азовсталь, про хлопців, коли там були, ми кожного дня з ними зідзвонювалися, я кожного дня на зв'язку була. І те, що вони мені розповідали, це зараз, ну, вони це мають розказати, коли прийде час, публічно, там, інтерв'ю чи ще якось. Але те, що навіть я знаю, що я чула від них, те, що там відбувалось, ну, це не просто фільм. Ти знаєш, я таких сценаристів не знаю, щоб вони написали, ну, настільки, можна сказати, якщо б це було не з нами, попливий сценарій, відірватися не можна. Але ж це з нами, і це дуже драматичний, кривавий, несправедливий, але фантастично гордий сценарій. Людяний сценарій.
Да. Це точно. І ти знаєш, воно так сформувалося, і вже навіть себе по-другому і вести не хочеться. Це долучило до цієї доброї такої енергії і до енергії допомоги, незламності, героїзму. Долучило всіх. У всіх же паттерн поведінки отакий. Ти вже не можеш не допомагати, ти вже не можеш не геройствувати, ти вже не можеш не допомагати своєму ближньому і неближньому, і знайомим, і незнайомим. І ця отака от історія, вона сформувала зовсім новий паттерн поведінки, якому ти хочеш, який ти хочеш наслідувати. Правда, отака тема зробилася? Угу. А коли є приклад для наслідування, то ти ж до нього тягнешся. Ти так. Ж не можеш іншим бути, розумієш? Це коли тебе оточують найгірші, тоді людині з м'якою, ну, з м'яким стержнем внутрі, їм тяжко, тому що вони намагаються підлаштовуватись. А коли навкруги ті, хто реально всі залізні герої, ну так треба так. Бути такими же. Це правда. Лесечка, я дуже щаслива, що ти сьогодні в мене в ефірі. Я дуже тобі дякую за всю твою роботу, за всю твою інформаційну роботу. Дуже люблю твої програми. Ти великий знаєш, як це сказати по-українськи, величний журналіст. Це правда? Це правда? І ця війна, викристалізувала і таких людей, розумієш? То якщо раніше в наших професіях, ну, особливо в журналістській професії, ти обговорював якісь мілкі події, то сьогодні ти маєш справу з величними подіями, і ти сама рупор цих подій, і це робить, звісно, тебе величним журналістом. Я дуже тобою пишаюся, захоплююся і дякую. Олечка, дуже тобі дякую ще раз за те, що ти робиш, за те, що ти з перших днів війни, реально, я тобі... Я була перша, я вийшла в 6 утра в ефір. Я тобі вже казала, що ти підняла прапор України, і ти його гордо понесла, і ти показала приклад, і людям просто, і жінкам особливо, яким було найтяжче, да? Але ти показала приклад і багатьом колегам своїм, які, дивлячись на тебе, мали тягнутися і мали теж займати активно сторону добра. Не просто бути на стороні добра, а займати активно, щоб своєю активною позицією допомагати. Так що я тобі дякую за цей ефір, за твій марафон. Я тобі дякую. Долучаємося, донатимо, дорогенькі мої. Дякую тобі. 100%. Слава Україні! Слава, героям слава. Так, дорогесенькі мої, ви пам'ятаєте, що в нас не просто розмови. Дивіться, які сьогодні обширні теми. У нас сьогодні був і герой ЗСУ, у нас сьогодні були і артисти, у нас сьогодні навіть були і посиденьки з Машою, дуже світські розмови. І політична така лікбез. Привіт, Льошечка, мій коханий. Привіт, ріднесенька. Привіт усім, привіт. Привіт, рідна наша незалежна європейська країна, яка має бути щасливою обов'язково. Я тебе дуже щаслива бачити. Я дуже щаслива, що тобі повернули акаунт. Ти можеш сказати, у Діми Гордона знесли сьогодні, і ми з ним не змогли сьогодні по... То дійсно, ну це напевно дійсно якась атака рашистських ботів була, і я дуже хочу подякувати і тобі особисто, тому що ти доєдналася, і я це знаю, хай всі знають. І я дякую пану міністру нашому Мінцифри, що ось все це питання вирішилось. Я думаю, що і з Дмитром теж вирішиться, тому що ми все одно на боці добра і справедливості. Однозначно. Льошечка, скажи, будь ласка, от знаєш, я дивлюся на тебе, як ти любиш цю країну, як ти вивчив цю мову, а Льошу не видно. Скажи, будь ласка, Льоша, ти мене чуєш? Раз, два, три. В мене в ефірі Олексій Суханов, журналіст, телеведучий, українець, який народився в Росії, працював в Росії і був
як це, гражданин, як по-українськи? Громадянин. Громадянином Росії. Але зробив свій вибор в сторону України, вивчив мову, дуже багато років тут працює, здобув українське громадянство, яким дуже-дуже пишається. І дивлячись на таких людей, як Льоша, він всім нам приклад. Тому що навіть ми, українські артисти, які не розмовляли українською мовою, завжди дивилися на Льошу, і нам, коли ми говорили про те, що ой, нам тяжко, ой, ми не можемо, ой, ми там ще щось. Мені завжди Міша Ясинський, мій продюсер, говорив, подивися на Олексія Суханова, він взагалі з Росії, як він філігранно володіє мовою. Льоша, ти мене чуєш чи ні? А то так, чую, наговорила мені різноманітних принадностей, привабливостей і смаколиків наговорила різноманітних, що просто аж зліплося. Я кажу, що, бачиш, я щойно сказав про рашистських ботів клятих, раз і відкинуло з етеру. То треба все ж таки дійсно. Ну, це велике запитання, до речі, до Інстаграму, до керівництва і до Фейсбуку, і до Інстаграму, тому що там дійсно якісь поки що діють дуже дивні стандарти, до яких у мене, наприклад, багато все ж таки ще запитань. Це правда, тому що взагалі останнім часом взагалі якийсь кошмар. В мене видаляються будь-які публікації про війну, навіть якщо я просто збираю на термобілизм для військових, в мене видаляють ці пости і ці сторіс. Ну, це просто вже не знає ніяких меж, і це з тим треба щось робити. Хоч не виходь на мітинг і кажи Інстаграму там ганьба. Ну, мені здається, що це проплачено, і там дійсно багато таких людей, які, ну, неважливо, чим тхнуть їхні гроші, які вони в свої кишені покладають. Ну, це така справа. Все одно, ви знаєте, закон бумерангу ніхто не скасовував. Угу. Так чи інакше, якщо вони сьогодні так роблять, то поживемо, як кажуть, подивимось, як вони заспівають трохи пізніше. Проте давай до розмови до нашої. Давай до нашої розмови. По-перше, я ще тобі розкажу, на що ми сьогодні збираємо. Ми сьогодні збираємо донати на біонічні протези для тих, хто втратив кінцівки в цій війні. Це і для наших захисників, це і для цивільних. Вже у нас у Львові в центрі Незламні можна робити протезування прямо на території України. Можна робити операції, можна робити протезування, проходити реабілітацію, але самі ці біонічні протези, вони замовляються за кордоном. І саме на це ми збираємо гроші, тому що все, що робиться в Україні в центрі Незламних, це безкоштовно. Це робить держава для наших людей. Тому ми збираємо тільки, от, щоб цю ручку зробили там, чи ножку, і прислали, і наш захисник, захисниця, чи цивільний отримали можливість знову жити нормальним життям. Ось так. Ось така в нас ініціатива. А я хочу тебе, знаєш, що запитати зараз? От це ж почалося в тебе давно, така українізування твоє, і така любов до цієї країни. Коли ти відчув, що ти любиш цю країну, хочеш жити в Україні, хочеш спілкуватися її мовою, і чого ти це вирішив, бо ти ж її полюбив, мабуть, що? Як це сталося? Що ти, коли і як? Знаєте, це дуже цікавий момент, до речі, і так співпало, що ми зараз із паном Михайлом готуємо один дуже цікавий і, мені здається, вкрай доречний проєкт, який дійсно на часі. І зараз ми багато спілкуємось з авторами, з редакторами. І у мене постійно беруть інтерв'ю з цього приводу. І одне з запитань теж стосувалося, а коли все це почалося? І я раптом якось, знаєте, з часом все ж таки з роками забуваєш, я раптом згадав, що ще в дитинстві, у шкільні роки, у батьків була книга. Я навіть не пам'ятаю, як вона виглядала, я тільки пам'ятаю, що вона ось такою товщиною була, це точно. І десь наприкінці цієї книги були вірші.
були пісні, які просто були, знаєш так, роздруковані віршами. І саме тоді, можливо, це шостий, може сьомий, може восьмий клас, мені дійсно зараз важко про це згадати, але факт залишається фактом. Саме тоді ще на території Росії, радянської Росії, я вивчив вірша «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?» І я зізнаюся відверто, що у мене вкрай важко виходило саме ось вимовляти все це. Але чому я тоді почав це робити? Я, до речі, не вчив того вірша задля того, аби потім, знаєте, комусь прочитати. Ні, мені це якось ось спало на думку. А чому б не вивчити? І я його вивчив. Цей момент я, відверто кажучи, вже забув з часом, але ось днями його згадав. Проте доля дійсно так розпорядилася, що багато разів вже у дорослому житті Україна проявляла себе вже ще тоді, точніше, коли я жив по той бік кордону. І під час роботи на НТВ, власне кажучи, під час газової війни мене було звільнено з каналу НТВ. Я вже казав про це в багатьох інтерв'ю, через те, що я тоді прочитав новину, яка була не на користь «Газпрому». Вона була на користь України, що Київ «Нафтогаз» надіслав до Москви свої пропозиції щодо вирішення цієї проблеми. Раптом лунає дзвінок в кабінеті генерального директора НТВ, і раптом навіть не просять, а вказують принести жертву. І жертвою стаю я і шеф-редактор. І ось таким чином від дитинства, від вірша «Дивлюсь я на небо», потім вже в дорослому віці під час роботи на НТВ, а потім вже і на превеликий жаль в наші часи Україна... Артем, щось... Льошечка, в тебе з інтернетом щось робиться. Може, ми ще раз, може він ще раз перезайде? Чи як? Це дуже цікаво, тому що... А зараз? Я тебе... Подивися, будь ласка, щоб відео було. Відео є, бо я зараз тебе вже нормально? Давно не бачу. Я тебе тільки чую, але кажуть, що в етері зображення твоє є, ти говориш там. Я просто тебе не бачу, але я залюбки слухаю твою абсолютно солов'їну мову, тому продовжуй. А зображення зараз є? У етері є. Є, так? Так. Ага. Ось, ну я сподіваюся, що все ж таки дещо було чутно і все ж таки ви всі ріднесенькі мої зрозуміли, до чого я вів, що ось такий прояв і Україна зустріч хоча б і віртуально через події, через якісь моменти пов'язані з книжками, вона в моєму житті завжди з'являлася. Ну, а коли вже було проникнення і повна любов? Ну, проникнення було. Ви знаєте, я коли приїхав, проникнення, я думаю, що коли я приїхав, я думаю, що я не помиляюсь, мені чи 10-й, чи 11-й це був рік. Принаймні, це було ще за часів Черновецького, коли Черновецький був мером Києва. І я тоді приїхав взимку, була люта зима, просто така холодна, що вухи відвалювалися. І я приїхав, вулиці не прибиралися. Ось такий сніг, льод лежав на вулицях, було вкрай небезпечно. Я себе тоді відчував гірським козлом якимось, і мені на думці завжди було тільки одне: Господи,
тільки б не там не підсковзнутися, не зламати, не приведи Господи ногу, аби ось таким з гіпсом не повернутися знову до тодішнього дому. І тоді я відчув те, що Київ – це місто, яке пахне історією. І мене так це зачепило, а потім я пам'ятаю, як ми перетинали Майдан, і йшли, тому що я зупинявся в готелі «Україна», який розташований тут на Майдані, і ми перетинали Майдан і йшли до ресторації. Зараз вже можна назвати, що це за ресторація, тому що він зачинився, той ресторан, до «Спотикача». Тому що мої друзі сказали, тобі обов'язково треба піти до «Спотикача». Була така ресторація в Києві і української кухні, зокрема, і там дійсно завжди дуже добре пригощали і готували. І ось я перетинаю з друзями, з киянами Майдан, і раптом нам назустріч йдуть підлітки. І хтось російською, хтось українською, а я так зачаровано зупиняюся, і я дивлюся, і якийсь вражений стою, кажу, Господи, хтось українською, хтось російською там каже, і нічого такого. І ось це моє було таке враження, з яким я тоді повернувся взагалі до Москви, до Москви зараз. Ось, то я думаю, що ось це перші враження, які і перше проникнення. Ну, а потім, після 2014 року, коли я емігрував, то, власне кажучи, звісно, жодних питань не повстало щодо того, аби дійсно зануритися в українську культуру і пірнути в мову, аби дійсно досконало її знати, тому що я зовсім не розумію, як можна жити в Україні і не знати державної. Для мене якась це... Ой, це точно. Але ми якось так жили і якось нам так в голову, мабуть, що насрали, що то нормально. Ти знаєш, це помилка, до речі, не тільки людей, а помилка влади. Це була політика така, це ж окупація, м'яка, ментальна, культурна окупація. Під якою ми знаходилися багато-багато років. І коли в 90-х роках, якщо згадати нашу культуру піднесення, коли ми відділилися від Радянського Союзу, як поперла українська мова, українські видавництва, українські письменники, шоу-бізнес був тільки україномовним, наші зірки були всі україномовним, це було дуже круто. А потім щось так раз і переключилося, і до нас поїхали лєпси з Кіркоровими, щоб їх біз забрав, і почали їх крутити по телевізору, для нас з нас дерли гроші, їх брали безплатно, і почалася м'яка культурна окупація Росією України. І ми це розуміємо, і сьогодні ми повинні зробити все, щоб більше цього не сталося. Тому що українізація серйозна вже була, але ми її, вибачте, просрали. Тому сьогодні це не повинно з нами статися. Правда, Льоша? Я просто мову, от я тобі скажу чесно, я мову свою знала завжди, просто вона в мене була в залежах. Вийшло так, що я поспілкувалася 2 місяці українською мовою, все, я вже говорю. Але ти з нуля це все зробив, з нуля вивчив мову і завжди говорив на телебаченні краще, ніж багато наших українських ведучих. Тобі тому респект, як то кажуть, поважання, респект, поважання, дуже тебе люблю і дуже рада, що ти є, що ти з нами. Дивлюся твої проекти з читання, дуже часто попадаю ввечері, коли ти читаєш книжки українською мовою, свічечку запалиш і читаєш, це дуже прикольно. До речі, ви знаєте, що у мене в планах? Якщо ви
буквально 15 секунд почитаєте, тому що мені днями надійшла просто неймовірна книга, збірка поезії. І це дуже круто. Дайте, якщо зараз ось... Ти йди, пошукай, а я скажу людям... 10 секунд, 10 секунд. Не забуваємо, дорогенькі мої, донатити. Це дуже важливо. Сьогодні цей ефір, я 3 години сижу, не їм, не п'ю, навіть пісяти не бігала. Тому, дорогенькі мої, все для вас. Сижу, терплю, вже отако йорзаю, але хочу, щоб ми провели ефір етер, як каже Льоша, бачите, він правильно говорить, це не ефір, а етер українською мовою, щоб він у нас йшов, не закінчуючись. Тому, будь ласочка, під'єднуйтесь. В мене в шапці профілю є посилання. Ви на нього натискаєте і з будь-якої точки країни, будь-яким способом оплати ви можете скинути хоч 10 гривень, хоч 10 євро, хоч 10 доларів, хоч 10 фунтів, хоч 100, хоч 1000, як то вам не буває соромних сум. Культура, ще раз вам кажу, культура благодійності, вона в тому, щоб просто допомагати. Неважливо, скільки, і немає такої історії. Мені раніше здавалося, що ой, ну що я буду допомагати, ну що це, хай ви багаті, а що я там студентка буду допомагати. Но. Студент теж може допомагати, він може один раз не попити каву, один раз не з'їсти булочку і задонатити раз там в тиждень чи в місяць. І в цьому полягає оця така прекрасна історія, яка є у єврейського народу, віддавати 10-ту частину у синагогу для того, щоб там утримувати дитячі дома, будинки, дитячі будинки, малоімущі сім'ї. І це така правильна історія для того, щоб віддавати щось, щоб потім більше отримати. Я просто думаю про те, а ти мене вже ти вже тут чи ні? Я ж тебе не бачу, а глядачі тебе бачать, все в порядку. Ага. І тому я оце ж... То я не переймаюся, щоб... Тягну час, як та телеведуча заправська. Ось я приніс ту книгу, яку мені подарував, надіслав Богдан Фесик. Це наш тернопільський поет, українець. Зараз він навчається в семінарії і пише неймовірні книги. Скажи, як називається книга? Книга називається «Мовчати не можна сказати». Ну, це така гра, гра слів. Можна сказати, гра з комами. І він дійсно, у нього є інстаграм-сторінка, він записує свої вірші, відео викладає. Я вам просто зараз хочу зачитати одного вірша, тому що, що там не вірш, то дійсно це, ви знаєте, на дотиках пальців, як кажуть, на пульчках пальців. Ці люди різні, як фарби на акварелі, як ліки від болю, як почерки на папері, як різні планети у нашій системі, як різні афіші у кожній двері. А що нам стоїть? Випадок. Ми виняток долі, забуті листи. Одне лише знає, що щастя настане, бо щастя з тобою, бо щастя – це ти. Богдан Фесик, запам'ятайте, тому що дійсно і в Одесі є Едгар, дуже крутий поет, і ось на Тернопільщині Богдан Фесик. У нас дійсно неймовірна країна, у нас не тільки історія найпотужніша взяти... З часів Тараса Григоровича, давайте згадаємо розстріляне відродження, давайте згадаємо зобразотворче мистецтво. Слухайте, а театр наш, послухайте, ну куди від цього подінешся? Це країна, Україна, з таким скарбом всього, що наполегливо знищувалися радянською системою, і слава тобі, Господи, не піддалося. І нам зараз, ти маєш рацію, вкрай необхідно покласти край всьому, що зараз стосується з Росією, тому що нам треба одужати. Хворіємо, застудилися. Ми що робимо? Ми залишаємось в
квартирі, в кімнаті лежимо, ми надаємо можливості організму нашому одужати, набратися сил. І привернути увагу до українського. І коли ми збудуємо той потужний фундамент поваги, знань, цінностей нашої української культури і сучасної, зокрема, тоді ми можемо, знаєте, вводити і в шкільну програму руську літературу, але як, наприклад, норвезьку. Ну, а чим Ібсен програє Достоєвському? А нічим. То чому норвезьку літературу вивчають менш за руську? Ну, слухайте, це ж несправедливо? Несправедливо. То я думаю, що все, часи настали для справедливості, встановлення цієї справедливості, але перш за все зосереджуємось саме на українській культурі, на нашій неймовірній, просто безмежній культурі. Її треба цінувати обов'язково. Так, дуже тобі дякую, Льошечка. Дякую за те, що долучився. Дякую за твою позицію, за твою красиву українську мову, за твоє таке ставлення до України. По-справжньому ти син український, і я тебе дуже люблю. Дуже дякую. До зустрічі у Києві. До зустрічі, ріднесенки. Це для мене честь, для мене велике щастя бути з Україною, залишатися з нею, тому що так розпорядилися долі, і це великий, величезний її подарунок. Україна була, Україна є, Україна буде, і буде не просто, буде європейською, сучасною, найпотужнішою і незалежною країною щасливих людей. О, так, ріднесенки, приймаємось. Па-па. Дякую тобі, дорогенький. Па-па. Дорогенькі мої, ну що, наш марафон продовжується. Я не втомилася, дуже надіюся, що ви теж не втомилися, тому що марафон продовжується, і ми не просто так зібралися, ми зібралися для того, щоб сьогодні збирати гроші. Збирати гроші не просто так, збирати гроші для того, щоб у людей, які втратили кінцівки в цій страшній війні, з'явилася можливість знову здобути вільність, почуття нормального життя. І в мене зараз гостя, моя подружка, ви всі її знаєте. Вона волонтерка, вона героїня, вона українка і вона красуня. Це Даша Астафєва. Привіт, моя рідна. Привіт, Кицю, як ти? Як ти, моя донечка? Як ти, моя донечка? Дожилися. Ось, дуже скучила за тобою, чесно кажучи. Вже давно не бачилися, я дуже рада тебе бачити. Я хочу дуже тобі подякувати за все твоє добро, за твої добрі справи. І дуже вдячна тобі, що ти, користуючись усім своїм добром і любов'ю, і тим, що тебе знає майже весь світ, а може і весь світ, ти допомагаєш людям, допомагаєш цією доброю справою. Дуже дякую тобі. Я тобі теж дуже дякую. Ми всі знаємо про твої героїчні твої проявлення під час цієї війни. Ти розкрилася абсолютно всі. Ти знаєш, за образом красивої, дуже сексапільної, сексуальної жінки, я завжди знала, що там є велика людина. Але люди дивляться на взагалі на обгортанку і рідко бачать людину. Але війна розкрила всі свої блискучі і красиві обгортки скинули, і вилізли люди. І вилізли різні люди звідти. Хто виліз конфетка, а хто гімна кусочок. Ти сама солодка конфетка. Я дуже рада бачити, і хочу тобі сказати про це, що, знаєш, я тобі про донечку чого сказала, тому що я ж зараз знаходжуся без дітей своїх, я ж 7 місяців була з ними, а зараз я з ними в розлуці вже ось з вересня місяця, і всіх називаю донечка, ти знаєш, навіть хлопчик. Ти знаєш, то як я мамі дзвоню, а вона мені: «Алло, синок, ой, Женя!» Так. Да. Ну що, де ти? Я знаю, що ти в Карпатах зараз. Так, я другий день в Карпатах, і це моя перша відпустка.
з початку війни, і ти знаєш, воно навіть не віриться, що тут немає сирен, немає цих хованок, підвалів. Воно дійсно є, воно, мабуть, на все життя в нас буде, але я дуже радію, що трошки можна відпочити, і можна відпочити в рідній країні. Ми дуже в гарному місті. Це круто. От моя Аліска, ти знаєш, вона говорить: мама, якщо ти не хочеш, щоб я їхала в Київ, хоча б завези мене в Карпати. Ми будемо в Карпатах, але щоб бути в Україні. Дуже сильно. Дуже сильно діти сумують за країною. Я просто навіть не знаю, що робити, тому що і там і процес цей, знаєш, навчальний не дуже налагоджений, то бомбовський. Так, я ще розумію, ще у її віці нові однокласники. Це так складно. Ой, це дуже складно. Ой, я бачу, як ти переживаєш, і дуже прошу тебе, незважаючи на те, що дуже важко, треба підтримувати дівчат своїх. Я бачу, як ти змушує. Дуже складно, що вона все плаче, розказує мені, що я її кинула, що я її здала чуть ли не в дєтдом, розумієш? Це дуже тяжко це переносити, цю всю історію, але я розумію, сьогодні вчитися там, де ми вчимося, я ж кажу, то півдня в бомбосховищі, то цілий тиждень на онлайні, це трошки, ну і взагалі, я вважаю, для дітей війна то не місце. Війна то не місце. Я розумію, що дуже багато людей. Це точно. Боже, я на сходах сиджу. Але я знаю, що ти, моя дорогенька, з перших днів війни і до цього часу нікуди не виїжджала. І ні, була... не виїжджала, я не мала сили і не мала бажання. Я постійно дуже переймаюся за батьків. Я знаю, і дуже страшно було. Я знаю, що тобі було тяжко. Але чому? От скажи, чому ти не поїхала? За кордон ти маєш на увазі? Ну хоча б на Західну Україну. Оль, ну в нас, ти знаєш, у нас дуже така міцний зв'язок із усіма членами родини. І ми так порадились, ну ми не можемо від'їжджати. Ну тут наш дім, в нас немає маленьких дітей, кого берегтись. Ми всі здорові, всі на ногах, слава Богу. Але, ну розумієш, ну ми не могли покинути дім. І ну не можуть всі люди уїхати. Ну хтось потрібен тут був, хтось повинен був допомагати, щось робити. Я бачила, ми всі волонтерили. Батьки мої теж допомагали там по місцю. Брат мій теж постійно допомагав, щось робив. Ми постійно мали якісь запити. Ну ти вже коли це з першого разу попробуєш, ти не можеш потім це кинути. Ну це відповідальність. Я зараз поїхала, тому що постійно бомблять, ми постійно в бомбосховищах. Зараз страшніше, ніж у перші часи. Тоді ми не знали, а зараз ми знаємо і бачимо. Нещодавно був теракт в центрі Києва. Розбомбили. Вилетіли вікна, розкажи. Вилетали вікна, порозбивалося все скляне в в мене, в моїй квартирі, господі. Боже, яке щастя, що тебе не було в той момент. Ні, мене не було, Оль, але я постійно думаю про те, що це саме час прогулянок мій із собаками. Ми у цей час гуляємо з собаками. Я йду там, беру каву собі. У парку Шевченка, я ще поряд живу, і ми постійно там гуляємо кожного дня. Саме в цей час, з 8 до 9 наш таймінг. Боже, яке щастя, що... Я розумію, що як мені повезло, що я була не в своїй квартирі, що я була не в себе вдома. Я так багато плакала, тому що я навіть ще 2 дні не могла прийти, побачити, що там. Розумієш? Розумію. Як ти зайшла в свою квартиру, то знаєш, коли ти знімаєш, або коли воно на тебе впало, десь ти взяв, коли ти сам купуєш, коли ти сам все там влаштовуєш, коли ти сам все бережеш все. Там все, знаєш, моє таке дівоче, мої колекції, там фарфори, якісь там, ну все таке, знаєш, все, душа там вся. Там мої улюблені книги, там моя музика вся, все, що я люблю, мої картини, мої всі колекції, все, що, ну, все, що моє від
серце. Ну, ти ж розумієш, коли ти облаштовуєш своє житло. Я це розумію. А як же? Жесть. І знаєш, коли ти боїшся, відчиняєш ключ в замку, і коли ти відчиняєш і заходиш, і бачиш, що воно все попадало, все порушилося. Ну, не все, ну, частина. Це капець. Да. Ненавиджу цих орків, бо з ким вони воюють? Ти подивись, Притула зібрав. Ти бачила, Притула, скільки зібрав? Так, бачила. Бачила, і сьогодні тут у ефірі, то теж не просто так. Ми просто сьогодні теж збираємо на біонічні протези. Так, я зараз теж долучусь до вашого збору. Долучись, будь ласка, і скажи, попроси своїх, будь ласка, підписників, хоча б якусь суму, але обов'язково задонатити у шапці профіля. Є посилання, і там дуже просто задонатити. Зараз я скопіюю і теж виставлю. Олічка, я тобі дуже дякую. Я не хочу тебе затримувати. Я знаю, що в тебе дуже багато цікавих гостей, які мають... Ти дуже цікава гостя. Дуже красива. Дуже люблю. Я дуже вже чекаю час, коли ми зберемося в мене знову на Заїмці, коли ми знову залізли в баню, коли ми нажаримо риби. А я ще хочу, щоб ти в моєму заліві половила, бо в мене... Да, ти що, я спіймаю нам на вечерю. Я вчора прийшла тут у заклад, і така нам кажуть, ми зараз вам спіймаємо риби. Я кажу, ні, я сама. А там кажуть, а в нас ще там прийшли люди, може їм хочете спіймати? Глузують. Я кажу, то зараз і їм спіймаю, то що, хай буде. Олечка, я дуже дякую себе, бережи себе, люди, донатьте, навіть якщо це буде гривня, 5 гривень, так. Віддавайте кожного дня, нам треба перемагати цих орків. Хто як не ми? Хто як не ми? Дякую. Ось, бережи себе. Ти теж себе бережи, дуже тебе люблю, дякую, що вийшла в етер. Дуже дякую, до побачення. Боже, обожнюю, я її обожнюю. Розкажи, що в нас останній гість. Так, дорогенькі мої, в нас останній гість. Ой, це дуже цікавий гість, дорогенькі мої. Це дуже цікавий гість, справжній українець, щирий українець. Це олімпійський чемпіон. Так, я права? Ви тут мені... Так. І це в нас... Вітаю. Добрий вечір, як все маєш? Ой, добре, нормально. Активне життя, тому якби все нормально. Скажи мені, будь ласка, де ти зараз знаходишся? В Києві, дома в себе. Скажи, будь ласка, ти йдеш на вибори президента Національного олімпійського комітету і в своєму чого відео, ти сказав, що комітет зараз знаходиться у стані стагнації. Що це таке? Які справи в українському спорті? А? Ну, тут дві сторони. Тобто треба на них теж зважати. Тому що український спорт продовжує своє життя, незважаючи на те, що зараз у нас війна. Але українські спортсмени, вони продовжують виборювати медалі, вищі щаблі високих п'єдесталів світових, європейських, і готуватися до наступних змагань. Але що стосується окремо Національного олімпійського комітету, то да, я це підтверджую свої слова, тому що останні 17 років наш Національний олімпійський комітет очолює видатна людина, видатний спортсмен Сергій Назарович Бубка. Ось. Але я думаю, що після 17 років є певні вигорання, чи як це називати, не знаю. Ну, то ж кажуть, що на одній посаді не можна сидіти більше 2 строків. То, може, ж то правда? Ну, я думаю, що це не... Це має слушну таку... Аргументацію, посил. Так, і саме через це до мене звернулися люди, які небайдужі до сфери спорту, які очолюють різноманітні федерації, і сказали, що та рокіровка, так звана, яку там намагалися проштовхнути керівники
теперішній Національний олімпійський комітет, вона просто ну, не повинна бути, тому що в нас не повинно бути виборів без вибору, коли людей ставлять просто перед фактом, що я йду, а буде замість мене ось ця людина, і вказують безпосередньо пальцем, хто це, незважаючи на те, що у людей якби є своя точка зору, можливо, не все наразі влаштовує наш олімпійський український рух, ось і спортсменів, і безпосередньо тренерів, і так далі, так далі, так далі. Тому якби ми взяли цей виклик, відповіли на цей челендж і робимо все для того, щоб перемогти. Я бажаю тобі перемоги. Я бажаю тобі перемоги. Скажи, будь ласка, а от у стані війни. От багато людей говорять про те, що зараз ні до чого, ні до пісень, ні до танців. Чи є до спорту час? Якби у спортсменів точно є, вони ним займаються, готуються, виступають на змаганнях. І для них, як на мою точку зору, у них є дуже серйозна місія – доносити на міжнародний загал історію і ситуацію, не кремлівські, розвінчувати кремлівські пропагандистські наративи, які зараз багато, до речі, нещодавно приїхав з африканського континенту, там, до речі, теж їх дуже багато, я був і в ПАР, і в Руанді, і доводиться це спростовувати і казати, що Україна – це прогресивна країна, і що там немає ніякого засилля расизму, нацизму, і я представник українського парламенту, подивіться на мене, ось, і про який там расизм може бути мова, коли я представляю, по суті, на цій, там, з цією високою трибуною нашу державу. Тобто, ну, і подібні... Це абсолютно точно. Скажи, будь ласка, а от ти, як народний депутат, чи знав ти про те, що буде війна? Я точно розумів, що ситуація, вона напружена, але я до кінця, до 24-го, не вірив, що це може відбутися, якщо чесно. Тут нам казали, нас збирали, казали, що багато якби військ знаходиться на кордоні з нашою країною, але недостатньо, щоб навіть взяти Київ. Тобто угрупування в 200 тисяч, його недостатньо. Але ж вони долізли до Києва? Ну як вони там долізли? Вони долізли до Ірпеня, до Бучі, де їх якби вибили через місяць перебування. Але для того, щоб взяти Київ, це нереально таким угрупуванням. І тобто я якби постійно був, ну не те, щоб впевнений, але я думав, що все ж таки розуму вистачить керманичам кремлівським, і вони якби на це не підуть. Але я розумію, що там розуму теж після більш ніж 20 років. Ми вже знаємо, що там немає розуму ні в кого. Ні в кого немає, і дуже велике розчарування – це саме спортсмени з Росії, які деякі борці, видатні борці, які там дворазові олімпійські чемпіони, підтримали цю війну, підтримали божевільних путінських компаній. А скажи, а чому? Що вони піддалися пропаганді? Чи їм заплатили гроші? Як ти думаєш? Я думаю, це, умовно кажучи, бажання проявити певну лояльність до режиму. Можливо, вони сподіваються... Щоб отримати якісь плюшки чи що? Ну, можливо, вони сподіваються після закінчення кар'єри бути в списках Єдиної Росії, до прикладу. Ось, вони можуть там розраховувати на різні речі. Тобто там дві категорії людей. Це одна, яка просто ніяк не прокоментувала. Взагалі, вони просто відмовчуються по сей день. Що для мене вважається підтримкою режиму. Я навіть викреслила і цих людей зі свого життя. Ось. І друга категорія людей, які відкрито підтримують. І вони їх, як дуже часто, до речі... От що з ними? Скажи, вони це роблять за гроші і страху? Чи по любві? Чи вони дібіли? Я не думаю, що там це робиться за гроші, там просто, ну, як знаєте, те, що називається стадо, сказали,
вони, не роздумуючи, просто пішли на стадіон, понадягали медалі з Олімпійських ігор, вони навіть, напевно, не читали Олімпійську хартію і не розуміють головні олімпійські принципи. То коли стародавні часи війни закінчувалися, а призупинялися на момент проведення Олімпійських ігор. І тут люди безпосередньо на якомусь там, я не знаю, там якийсь тут, чи то День Росії, чи то ще щось такого плану, стоїть Путін, скрізь буква «З», він каже, що ми там... То що це, невігластво? Чи це, що, вони просто придурки, не розуміють, чи це пропаганда проїла їм мізок теж? От я не можу зрозуміти, як можна це підтримувати. Ти знаєш, я тобі скажу більше того, в нас є в збірній команді спортсмени, батьки яких знаходяться в окупованому, анексованому Криму, там... містах, які наразі теж під окупацією, і навіть в них наразі є певні проблеми у спілкуванні зі своїми рідними. Вони не довіряють, вони довіряють Соловйову по телевізору, якого вони бачать кожен вечір, а рідному сину, який каже, що тут ситуація зовсім інакша, тут не треба нікого визволяти, спасати, і так далі, і так далі. Тут от адекват... як це? Ви говорите, рідний син, от я це не можу зрозуміти. Ну, от що? Може там якийсь 25-й кадр, може вони якийсь газ розпилюють з телевізора. Ну, не можеш бути такого, що коли тобі говорить син рідний, що то не так, а ти йому доказуєш, що то так. Ну, ще Геббель сказав, що пропаганда може робити. Дайте мені, умовно кажучи, там кнопку на телевізорі, і я зроблю з цих людей, там, умовно кажучи, зомбі. Тому це дуже серйозний такий інструмент, і якби треба мати великий ступінь обізнаності і розуміння процесів для того, щоб бути резистентним до подібних проявів. Тому, якби, що я тут можу сказати? Є як є, тобто і рідні люди перестають спілкуватися один з одним через подібні речі. Тим не менш, нам в будь-якому випадку вигравати цю війну, нам іти вперед, нам розвиватися і... А Росії деградувати в тому стані, в якому вона зараз знаходиться, і тільки на, якби, на спад. Скажи, будь ласка, ще от таке останнє запитання, коли в нас буде вже перемога? Та приблизно, скажи. Тільки не як Арестович 2-3 тижні, а то що? Я, чесно кажучи, не буду навіть... гадати в цьому плані. Я сподіваюся, що якнайскорше, але дуже-дуже високо ціну ми платимо за свою незалежність. І якби хочеться, щоб якомога більше життів наших хлопців, наших цивільних, ось наших тимчасово переміщених людей, які зараз от вони знаходяться там, хто в Європі, хто там в різних містах, щоб вони повернулися додому, щоб вони змогли зберегти своє життя, ось, і це жахіття скінчилося. Я думаю, що з міжнародною підтримкою, з міжнародною сильною потужною коаліцією нам це вдасться. Дуже на це сподіваюся і вдасться якомога скоріше. Ніхто не відміняв історію про просто як це, випадок. Можливо, хтось буде йти, десь впаде, головою сильно вдариться там в Кремлі, і все. Там, і сподіваюся, що на цьому може все закінчитися. Це, звісно, мої мрії, але я думаю, що в подібних речах інколи випадок дійсно грає ключову роль. Жаден, я тобі дуже дякую. А, по-перше, найголовніше, будь ласка, попроси своїх прихильників задонатити на біонічні протези для наших захисників і захисниць. Попроси, зроби це, будь ласка. Шановні друзі, хто дивиться цей прямий ефір, я прошу. Мене попросила Оля Полякова, я не можу відмовити. Тому донатьте, скидайтеся всі, хто чим може, ваші 10 гривень, ваші 100 гривень, ваші там, гривень,
мають значення. Тобто, як то кажуть, з миру по нитці голому сорочка. Тому не жалкуйте грошей, вірте в перемогу, вірте в свою державу, чим можете, допомагайте. Ось, і не втрачайте бадьорість духу, займайтеся спортом і слідкуйте за перебігом подій у виборчому процесі на голову Національного олімпійського комітету. Я дуже тобі бажаю успіху. Я дуже бажаю тобі здобути цю посаду. Я думаю, ти гідно справишся з усіма перешкодами і реформами на цій посаді. В тебе дуже красива українська мова. Я хочу тобі зробити. Дякую. Дякую тобі за цей ефір. Дуже дякую. До зустрічі. Дякую. Па-па. Дорогенькі мої, ну що, наш з вами етер дійшов кінця. 3 години я була у ефірі. Якщо чесно, я навіть не втомилася. Я не знаю чому. Може то фільтр, може то ви, які дивилися цей ефір. Так, я бачу зараз по тому, скільки нас людей дивиться, що після того, як видалили мій акаунт, це трошки не ті об'єми. Але я вас дуже прошу, ті, хто це бачить, ви, як то кажуть, особливі. Тому що, бачите, люди, ті, хто на мене підписані, моя величезна аудиторія, чогось не бачить цього ефіру, а ви це бачите. Значить, ви особливі. Значить, і на вас вся надія. Зайдіть, будь ласка, в мій шаг по профілю. Там є посилання. Зайдіть і відправте донат обов'язково. Я хочу всім моїм гостям подякувати за виділений час, за те, що були, за те, що сьогодні в нас була розмова про все. Ви побачили? У нас була розмова про війну, про політику, про витребеньки, про спорт, про інклюзивність. Про все сьогодні ми говорили. Я думаю, вам сподобалося, бо мені було дуже цікаво і дуже прекрасно бути сьогодні з вами. Ваша Оля Полякова, проект «Незламні», фонд «Добро.UA». Долучаємося, збираємо, допомагаємо один одному. Сьогодні всі говорили тільки одне. Ми абсолютно незламна країна. Ми прекрасна нація. Ми всі герої. Дякую вам. Я пишаюся, що я українка. Хай буде перемога. Слава Україні!